Добрий ранок, Вінниця! Світанок в ефірі. Дуже раді вас бачити. Сподіваємося, це взаємно. Сьогодні у цій студії для вас працює Каріна Чайковська і наш новий колега Костянтин Церковнюк. Доброго всім ранку. Дякую за таке представлення моїй співведучій Каріні Чайковській. Не вистачає лише фанфар, мені здається, у такий чудовий ранок. І буквально ось на вихідних ми святкували День міста, а учора відбувався День батька, 15 вересня, і вже сьогодні Всенародний день працюючих батьків. Тому я впевнений, що сьогоднішній наш ефір все-таки вийде настільки теплим та емоційним, що глядачі відчують це тепло з-поміж нас, від нас. Так, ефір сьогодні буде святковий, незважаючи на те, що на календарі понеділок. Сьогодні 16 вересня, 7:00, це означає нам час розпочинати ефір. Сьогодні будемо говорити про працюючих батьків, бо це, виявляється, дуже складна місія. Працювати, виховувати дітей, займатися цим всім гармонійно, аби кожному діставалася своя порція уваги. Тому, по-перше, вітаємо всіх батьків, по-друге, вітаємо працюючих батьків, а по-третє, вітаємо працюючих батьків, які ще й знаходять час для своїх чат і для належного їхнього виховання. Будемо сьогодні про це спілкуватися. Вас, як завжди, закликаємо долучатися до нашої розмови. Хочемо нагадати про сторінку у Фейсбуці «Світанок ТВ». Там для вас, як завжди, розмістили опитування відповідне до тематики нашого ефіру. І вас запитали, батько в декреті, за чи проти? І ще одне опитування про дуже гостру тему, як на мене, про партнерські пологи. Так, звичайно, тому долучаємося до нашої сторінки у Фейсбук, швиденько відкриваємо свої гаджети та висловлюємо свої думки з приводу цього питання. Ваші думки обов'язково будемо зачитувати впродовж ефіру, ну і розпочнемо традиційно з статистики. Статистика – річ серйозна, річ, з якою не посперечаєшся. Ну і перші дані, які хочеться вам повідомити, що соціальне опитування, яке охопило аж 3000 родин, доводить, що 97% батьків вважають своїх дітей безперечно пріоритетом в житті. Це втішні дані, що все ж таки діти є важливим, діти – це наше життя, це квіти. Ну, однак є і факт трошки на противагу. 80% батьків все ж таки зізнаються, що не приділяють належної уваги вихованню своїх дітей. Але я впевнений, що ці 80% все ж таки намагаються виправити ситуацію і докладають певних зусиль, щоб виправити та більше бачитись та проводити часу зі своїми дітьми. Ясна річ, що є багато факторів, які впливають на, власне, наш час, на таймінг, який ми розписуємо впродовж дня, і 80% не означає, що 70% – це батьки з якимось неналежним ставленням. Так складаються обставини, бо, власне, та ж статистика доводить, що двічі на тиждень, бодай, один з батьків затримується на роботі і пропускає сімейну вечерю. Кажуть, що найменше 4 вечори на тиждень батьки проводять, заглибившись у власну електронну пошту. Тут вже момент, де можна сперечатися. Виникає дисонанс. Буквально декілька років по тому батьки, навпаки, влаштовували такі сімейні вечори, заставляли своїх дітей виходити на вулицю, гратися, а не занурюватися у свої гаджети. Що ж, навпаки, помінявся час. Так, трошечки є якісь зміни, якщо раніше і дітей могли так критикувати за велику кількість часу, проведеного за гаджетом, то зараз і батьки цим трішки грішать, і давайте відставляти планшети, телефони, коли знаходимося ввечері в родинному колі. Власне, 70% батьків визнали, що проводять вільний час за прибиранням або приготуванням їжі замість того, аби погратися з дітьми. Є і побутові обов'язки в кожного з нас. Іноді прикро, що вони забирають час на спілкування з близькими. Але все ж таки, можливо, ці побутові обов'язки, вони об'єднують родину, і дійсно, якщо дівчинка або хлопчик хоче допомогти мамі або татові приготувати вечерю, чому б ні, це може бути таким дійсно конектом між батьками та дітьми. Хороша ідея, можна поєднувати приємне з корисним, тим самим залучати всю сім'ю до дійства, і ви і час разом проведете, і прибирання, і вечеря буде готова. І всі ситі будуть, в кінці кінців. Це важливо. Самі ж діти, яким дослідники також ставили запитання стосовно спілкування
спілкування у сім'ї скаржили, що їхні тата і мами надто заклопотані. 8 з 10 дітей сказали, що втомилися від того, що їх садять перед гаджетом замість того, аби розважати і гратися з ними. Тут також дуже такий серйозний сигнал, тому що самі діти скаржаться, що батьки замість того, аби з ними провести час, все ж таки вручають той самий електронному другу. Мені здається, що у 21-му сторіччі гаджети, телефони, планшети стають якоюсь невід'ємною частиною родини, дійсно, де вони допомагають ділитися інформацією, а подекуди все ж таки заважають нормальним сімейним стосункам. Так, тому тут, напевно, справа в дозуванні, в контролі того часу. Вам правильний баланс потрібно вибирати. Побажати знайти цей баланс. І, власне, сьогоднішній день, 16 вересня, призначений в календарі для того, аби ми ще раз згадали про своїх рідних, про батьків, про дітей і об'єдналися за сімейною вечерю хоча б цього понеділка. Обов'язково, якщо нас дивляться діти, зателефонуйте своїм батькам, якщо вони вже поїхали на роботу і пропускають ранковий ефір шоу «Світанок», зателефонуйте і запитайте, як у вас справи, як працюється на роботі, чи нормально ти себе почуваєш. Після ефіру обіцяємо позвонити своїм мамам і татусям, тому сьогодні такий родинний ефір у нас також буде відбуватися. Також їх вітаємо зі щирою. Так, зараз перейдемо від таких мімімішних побажань до реально гострої тематики. Ми вирішили поговорити і розпитати вінничан стосовно того, що вони думають про партнерські пологи. І відповіді почуємо просто зараз. Партнерські пологи за чи проти і чому? Ну, проти партнерських пологів, така думка моя. Можливо, ще молодь не підготовлена до цього. Потрібно більше проводити бесіди з ними, спілкування, щоб діти більш усвідомлювали, що це таке, не починаючи з раннього віку, а більш зрілому віці. Це вибір кожної людини окремо. Вона має право і так, і так. У кого є свої, так сказати, думки, свої, слово російське, предрассудки. Тато в декреті. За чи проти і чому? Ну, у нас є ментальність, скажімо, українська. Чоловік – це захисник, чоловік – це добувач. Тому, звісно, є речі, які стосуються на етапі такого малюківства, там, 2-3 роки. Це все ж таки, вважаю, жінка повинна за це відповідати. Тато повинен займатися більш серйозними речами. Зазвичайно, я як мама трьох діток, це все пройшла з чоловіком. Це зближує, це заспокоює в важкі моменти під час пологів. Тато в декреті. За чи проти і чому? Ой, задоволенням за, але зазвичай, при розмові з чоловіком в нас це не вийшло. Я ніколи не дозволив би себе участвувати в цьому. Жінки зараз говорять, що дуже допомагають, тобто моральне успокоєння. Тобто, якщо це йде на пользу сучасної молоді, то, пожалуйста, немає проблем. Звичайно, проти, тому що пологи – це діло тільки жінки, і чоловік там ні в якому разі не має присутствувати. Тому що йому не бажано це бачити, що відбувається в пологах. І є страх, що після того, як він побачить, що відбувається в пологах, він може не хотіти жінку. Ой, важко коментувати те, що ми щойно почули у рубриці «Публічна камера». Доволі різноманітні думки, але ставити таку крапку над «і» буде трошечки згодом. Наш експерт, не прогавте цю рубрику, а ми продовжимо спілкуватися про батьківство і, власне, про родину трошечки згодом. Зараз очікуємо на рубрику «Астроном», але перед цим ще трохи вражаючої інформації. І, власне, народження життя – це відповідальна мить у кожної сім'ї, у кожної родини, і дійсно до цього потрібно підходити, дійсно, серйозністю. А досі людство цікавить питання, чи є життя на інших планетах. Це питання має дві сторони – прикладну і фундаментальну. Прикладну її більше цікавить, як нас. Тобто, звичайних людей, чи є дійсно життя на інших планетах. Якісь містичні речі, згадуються фантастичні фільми, так, все таке звичайно, інше. Так, звичайно, ми тільки, в принципі, живемо догадками. Mm-hmm. Догадками про те, чи є існує життя і чи є інші організми на інших планетах. А фундаментальне питання цікавить тих, хто займається біологією, фізикою і астрономією. Науковці. Тобі детальніше поглинає оце питання.
Ось буквально на днях дві групи дослідників знайшли планету в сузір'ї Лева на відстані 110 світлових років від Землі. Вчені назвали відкриття суперземлею. Команда Лондонського коледжу повідомляє, що на сьогоднішній день це єдина відома екопланета, на якій є вода і температура, необхідні для життя. Головний астроном дослідження з університету Монреаля позначив, що це величезний крок назустріч до найважливішої мети – відшукати життя на інших планетах. Мене цікавило, що означає саме термін «екопланета», але якщо на цьому небесному тілі є вода, ого, мені здається, можливо, що... потрібно і задуматися, можливо, вже потрібно відкривати якесь агентство нерухомості, там продажу квартир, продажу... От тобі якось відразу якийсь комерсант працює. Ну, потрібно до все з практичної точки зору також підходити. Але ця планета була нам відома як К2-18b, виявлена у 2015 році. Вона удвічі більша за Землю і вважається скелястою. І в 2015 році не було відомо, чи тече вода на її поверхні. І зірка планети Сопусова – це червоний карлик, був значно менший і прохолодніший за наше Сонце. І тому, в принципі, у 2015 році було дійсно складно виявити, чи можливо там проживати і чи є там дійсно вода. Сприяючи температурі чинники дійсно заважали визначити це, але дійсно от, дві групи дослідників знайшли в сузір'ї Лева цю планету і доводять нам, що в принципі життя на інших планетах може існувати. Ох, масштабно розпочинаємо ранок з таких новин, дуже філософських, глобальних. І пам'ятайте, що будь-яка дрібничка, яка вас, ну, може засмутить десь протягом дня, це всього-навсього дрібниця в масштабах можливо, цілого Всесвіту. Про ці дрібниці навіть і не здогадуються. Ця інформація має нас обнадіювати зранку, налаштовуємося, зрештою, позитивно, ну і знати додатково, що на нас очікує 16 вересня. В понеділок розкаже наш астроном Марія Федорівна Левченко. В день сріблястого місяця мої найкращі вітання. Один із самих сприятливих днів. Сьогодні день Діонісія. А це значить, що ми можемо закохатися з першого погляду. Сьогодні дуже добре освічуватись в коханні, знайти собі пару, одружуватись. Все життя буде побудоване на коханні. День Діонісія, значить, сьогодні показані будь-які застілля. І дуже добре випити чарчину вина, особливо корисне червоне та ще й сухе. Ну а щоб не сп'яніти, закушуємо грубими волокнами. Це і огірочки, будь-яка зелень і квасоля. У нас сьогодні дуже вразлива наша голова, тому що місяць рухається по знаку Овна. Овен якраз відповідає за нашу голову. І всі ті органи, які на ній знаходяться, потурбуємо сьогодні про нашу шкіру. Дуже добре робити контрастні ванночки для зменшення зморшок. Холодна водичка, гаряча і так декілька разів. Ну, а потім змащуємо живильним кремом. У нас Овен – це знак вогнений, потребує наш організм білкової їжі. Дуже корисними будуть і м'ясце нежирне, молочні продукти, яєчка, ну і, звичайно, особливо корисною буде риба. Особливо жирна. Це і скумбрія, і оселедчик, ну і лососові, яких так багато омега-3 полиненасичених жирних кислот, які так корисні для нашого організму. Сьогодні народжені живуть в парі щасливо, при умові, що вони знайдуть свою дуже хорошу половинку. А наш оберіг сьогодні, наш мінерал – це аметист. Перекладі п'яний. Його особливо полюбляють священнослужителі. Недарма його називають архієрейський камінь або єпископський. Ну і полюбляють моряки. При зміні погоди він змінює свій колір. 1987 рік було прийнято Монреальську пропозицію про охорону озонового шару Землі. Він невеликої товщини, не більше 3 міліметрів. Але це наші темні захисні окуляри для земної кулі. За народними прикметами день Василіси. Значить, дуже добре наводити порядок в домі, викинути різний непотрібний молох.
І у всіх наших добрих справах нехай нам посприяє розташування небесних світел. Тепер знаємо, що нас очікує сьогоднішнього дня. Ну а ми будемо планувати, що нас очікує протягом ефіру, протягом 2 годин і 30 хвилин на телеканалі Віта. Зовсім скоро до нашої студії завітає гість, з яким ми обговоримо тематику сьогоднішнього ефіру, бо говоримо про батьків і, зокрема, про татуся в декреті. До нас в студію прийде Владислав Телень. Він розповість з власного досвіду, як то воно виховувати малюка, коли матуся в цей час на роботі. Дійсно цікава тема для обговорення. Ми очікуємо Владислава. Ну а куди сходити, що подивитися на наступній неділі протягом нашого тижня, вам розповість Тетяна Каска у рубриці «Афіша». Усім привіт! В найближчі кілька хвилин розповім, які події у Вінниці варто відвідати цього тижня. У Вінницькому експоцентрі відбудеться 26-та міжрегіональна виставка «Сучасний дім», на якій будуть представлені новинки 2019 року. Вікна та двері, послуги з будівництва та ремонту, сучасні системи опалення та енергозбереження, різні матеріали для оздоблення інтер'єру. Якщо ви робите ремонт або тільки мрієте про нього, чи, можливо, працюєте у сфері будівництва, вам точно потрібно завітати на цю виставку. Вона триватиме з 18 по 20 вересня, працюватиме щоденно з 9 до 18.00. Вінницький планетарій був визнаний одним із кращих в Україні. Тут ви можете переглянути пізнавальну програму для дітей та дорослих з використанням астрономічного шоу. Ви не залишитесь без оригінальних фото на фоні космічних пейзажів, глобусів, штучних супутників Землі, а ще космонавта Гагаріна. Відвідати планетарій можна кожного дня з 10 до 17.00. Вартість квитків для дітей – 20 гривень, для школярів та студентів – 30, а для дорослих – 40. Послухати класичну музику можна в проєкті «Симфонічний презентує» у Вінницькій обласній філармонії. Відкривати 83-й концертний сезон буде Національний заслужений академічний симфонічний оркестр України 18 вересня о 18.30. Вартість квитків складатиме від 100 до 320 гривень. У одному з креативних просторів Вінниці щопонеділка проходить історичний вечір. Вам розкажуть змістовні та вражаючі лекції з історії. Погодьтеся, важливо знати минуле, аби добре почувати себе у сьогоденні. Вечір розпочинає о 19.30, вартість першої години складає 35 гривень, кожна наступна – 25. Бібліотека імені Тимирязєва протягом цього тижня, окрім п'ятниці, запрошує гостей на такі заходи. 16 вересня о 10.00 на першому поверсі приміщення відбудеться День бібліографії та проект «Бібліотека. Світ нових можливостей». О 18.30 розпочнеться зустріч клубу вивчення англійської мови початкового рівня «Експрес англійська». 17 вересня з 10.00 стартує виставка «Подія. Немеркнуче світло великого подвигу» до Дня партизанської слави. А об 11.00 – колекція документів «Подвигу жити вічно». 18 вересня о 15.00 прийде засідання кіноклубу «10 муза», де глядачі будуть дивитися мелодраму «І дощ змиває всі сліди» німецького режисера Альфреда Форера. Крім цього, у цей час пройде зустріч клубу вивчення польської мови на третьому поверсі. 19 вересня о 10 розпочнеться прес-виставка «Туристичні принади. Читай, обирай, вирушай», присвячена Всесвітньому дню туризму. Пізніше о 14 годині відкриється книжково-ілюстративна виставка «Життя у слові» до річниці від дня народження літературознавця, поета Івана Світличного. Маючи таке різноманіття подій, нудьгувати точно не доведеться. Раджу не сидіти вдома, а активно проводити своє дозвілля. Побачимось! Дійсно казкова афіша від казкової ведучої. Ми дякуємо Тетяні, нашій колезі, за інформативність щодо проведення дозвілля протягом цього тижня. Ну а тепер будемо дякувати колегам, які вже встигли розповісти про те, що сталося. А зараз перейдемо до перегляду новин, а після зустрінемося у цій же студії.
Вінниця грандіозно відзначила свій 656-й день народження. Програма святкування видалася насиченою. Тож давайте пригадаємо, як все було цієї суботи 14 вересня. По обіді запальним масовим танцем під онуку у виконанні вихованців дитячих танцювальних студій та у супроводі юних барабанщиць традиційно на Майдані Незалежності стартувало святкування дня народження Вінниці. Цьогоріч він 656-й. З головної сцени свята вінничан та гостей міста вітали діючий мер Вінниці Сергій Мургунов та двічі очільник міста, 16-й прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. З кожним роком цей день стає по-справжньому сімейним святом, тому що кожного року день народження Вінниці в центрі міста збирається вся наша громада. Я хотів би побажати кожному з вас і миру, і злагоди, і благополуччя. Сказати про те, що в моєму серці, я про це говорив завжди, Вінниця займає особливе місце. Де би я не був, в цей день я завжди тут. Де би я не був, завжди Вінниця зі мною. Що би я не робив, я завжди думав про те, а що я можу ще зробити для Вінниці. Вінниця – місто ідей. Щороку тут втілюються у життя найзаповітніші мрії. Реалізуються найсміливіші проекти та оживають стартапи. Ви прикладаєте до терміналу. У вас фіксується переїзд. Тут зараз стоїть обмеження, тому перше переїзд оплачений. Якщо ми зараз говоримо про те, що муніципальна карта – це основа, і її основою є електронний проїзний, то в майбутньому, в найближчому майбутньому, фактично з наступного року, ми плануємо додавати до неї низку інших сервісів. У мене гастрономічний бум на фестивалі вуличної їжі у Центральному парку. Тут забути про фігуру спокушають на кожному кроці, а аромати такі, що просто втрачаєш голову. Реберця, шашлик, стейки – все на відкритому вогні. А печені овочі до такого м'ясця – відмінний гарнір. Лише тут за кілька днів вінничани з'їдають більше сотні кілограмів м'яса. Поряд із родинним фестивалем допомагають знайти сім'ю тим, хто на сьогоднішній день її не має. Тут розгорнувся 6-й хвіст-фест. Я дуже була рада, що мама дозволила взяти ось це маленьке кошенятко. На стадіоні Центрального парку людно, гамірно і яблуку ніде впасти. Тут дитячо-юнацько-спортивні школи презентують усі види спорту, які культивуються у нашому місті. А їх немало-небагато – зо три десятки. Люди помилково вважають, що гирю тільки можна от вгору підіймати і все. А насправді гирю можна розвивати своє тіло в комплексі, бути сильнішим, витривалішим, здоровішим. Мені понравилось танці з бомбонами, група підтримки. У День міста розгорнули імпровізовану школу танцю «Просто неба». Зараз рівень набагато вищий, ніж був раніше. Це дуже круто. Самое сложное на самом деле не сделать по-другому, чем другие хореографы. Самое сложное с годами особенно сделать, не повторить самого себя. На календарі 16 вересня, це були найактуальніші новини. Продовжуємо ранковий ефір шоу «Світанок». І сьогодні свій день народження, 16 вересня, відзначає відомий голівудський актор, ще й екс-боксер. Колись красунчик, зараз людина, яка зазнала змін у зовнішності, Мікі Рурк. Трошечки про його життєвий шлях дізнаємося у рубриці «Закулісся». Голівудський актор, сценарист і колишній боксер –
Епатажний та неординарний Мікі Рурк відзначає свої 67. Справжнє ім'я Філіп Андре Рурк молодший. Батько майбутньої знаменитості, який був затятим фанатом бейсболу, часто кликав сина Міккі в честь відомого гравця Мікі Ментлу. Дитинство Рурка щасливим назвати не можна. Коли хлопчикові було 6 років, батьки вирішили розлучитися. Мати, забравши з собою дітей, перебралася в район Майамі, де основну частину населення становили афроамериканці. Незабаром після переїзду мати вийшла заміж. Філіп, будучи в підлітковому віці, не приймав відчима з його правилами і дисципліною. Уже тоді проявилися певні риси характеру голівудської зірки, ігнорування будь-яких авторитетів і непокірність. Рурк проводив багато часу на вулицях міста, а коло спілкування часто становили сутенери і наркодилери. Життя в несприятливій соціальній обстановці привело юнака на боксерський ринг. Міккі вважали відмінним бійцем, але за свої досягнення чоловік заплатив декількома струсами мозку та порушенням координації. Через велику кількість травм Рурк переніс пластичні операції, що спотворили його обличчя. Фото актора до і після хірургічних втручань вражають фанатів і досі. В шкільні роки Міккі не любив вчитися, але з цікавістю захоплювався бейсболом. А ще відвідував акторський клас. Коли закінчив школу, хороша оцінка в атестаті стояла тільки з фізкультури. Доросле життя Мікі Рурку довелося починати з фізично важкої роботи. Не витримавши напруги, він кілька років провів в кримінальному середовищі, поширюючи наркотики. Поки одного разу в ході перестрілки ледь не позбувся життя. З того моменту чоловік вирішив покінчити з криміналом і, зайнявши кілька сотень доларів, переїхав у Нью-Йорк, де вступив до акторської студії. Тоді почалися нескінченні проби та кастинги. Першим фільмом Рурка став 1941 Стівена Спілберга. Після цієї кінострічки було ухвалено ще кілька ролей. Згодом вийшов один з кращих фільмів у творчій біографії актора «Бійцівська рибка». В 5 лет я решил никогда не врать. Да. Только я до сих пор не могу от этого отказаться. Я вижу. Міккі стали впізнавати. Через 3 роки вийшов легендарний 9,5 тижнів, після якого за Міккі міцно закріпилося звання світової зірки. Моменту Рурк став вибирати тільки ті картини і ролі, які хотів. Він зіграв у фільмах «Свій хлопець», «Дика орхідея», «Франческа», а також одну з кращих своїх ролей у кінострічці «Серце ангела». Фільм отримав 4 Оскара. Я знаю только, что Джонні вбиває направо і наліво всіх, хто його знав. І чим більше я узнаю, тим більше це касається мене. Так, до кінця 90-х артист уже не працював за гонорар менше мільйона доларів. Картина «Куля» – останній фільм, який відноситься до того періоду, коли Рурк перебував на піку кар'єри. Надалі кіноактор грає в маловідомих бойовиках. Тільки у 2008-му в картині «Рестлер» Рурк отримав шанс нагадати про себе. Актор отримав «Золотий глобус». Про нього знову заговорили. Після Мікі Рурк виконав ролі в популярних картинах «Залізна людина 2», «Нестримні» та «13». Сьогодні Рурк, як і раніше, сподівається зіграти ще кілька визначних ролей в кар'єрі. Бо все своє життя присвятив роботі. У 67 він не має дітей, за плечима 2 розлучення. За дружину обирав акторок. Через запальний характер творчих людей шлюби щоразу тріщали по швам. Єдине, що тримало під час чорних життєвих смуг – любов глядача. Його шанувальники нерідко були шоковані зміною зовнішності. Та незважаючи на це, армії прихильників Мікі Рурка є й досі. В принципі, немає що додати, тільки приєднатися до палких поздоровлень Мікі Рурка. Сподіваємося, що він також полюбляє дивитися ранковий ефір світанку. Ну, а також
всім тим, у кого сьогодні день народження, також передаємо палкі вітання, щирі поздоровлення, щастя, здоров'я і всього самого найкращого. Хочемо побажати, аби ваша доля була такою ж зірковою, аби ви також не працювали за гонорар менше, ніж 1 мільйон доларів. Звичайно. Сьогодні говоримо про поєднання батьківства і роботи. У світі саме цього дня відзначається День працюючих батьків. А напередодні, вчора, святкували Всенародний день батька. Про матусі зазвичай говоримо багато. Батьки час від часу залишаються в тіні. Тому сьогодні привіт передаємо всім татусям. І в наступній рубриці психолог програми «Світанку» Марія Лемещук розповість про важливість батька і про його роль у вихованні дитини. В сучасному суспільстві існує певна тенденція, коли батько більше відповідає за матеріальне забезпечення сім'ї, а мама вона відповідає за те, щоб доглядати та виховувати дітей. І ця тенденція була б непоганою, якщо б це розподілення не було таким чітким, і ніби мама займається тільки вихованням, а батько займається тільки матеріальним забезпеченням. То має бути певний баланс, якщо його немає, то дитина не завжди отримує ту любов та те піклування, яке вона має отримати. Коли ми говоримо про виховання, дитині не так важливо ідеальне матеріальне забезпечення, якій потрібна увага та любов зі сторони обох батьків. Батько дає можливість наслідування певного прикладу. І немає різниці, і не так важливо, чи це є дівчинка, чи це є хлопчик, чи це є донька, чи це є син. Батько потрібен і дівчинці, і хлопчику. В дитини формуються базові психологічні потреби, і це є такі батьківські потреби, як потреба в бездомовному прийнятті, це потреба в безпеці, потреба в любові та піклуванні. І це має забезпечувати як мама, так і батько. Коли ми говоримо про батька, то, звичайно, діти беруть приклад. І для дівчинки це є приклад і велика ймовірність того, що коли вона буде шукати спутника собі в житті, коли вона буде обирати чоловіка, підсвідомо вона буде шукати собі партнера, який може бути схожим на батька. Тому так важливо, щоб батько був цією моделлю, яка є показником. Так само, як і хлопчик, коли він буде створювати свою сім'ю, велика ймовірність є того, що він буде також використовувати модель та роль батька в своїй родині. Тобто так, як поводив себе батько, і велика ймовірність того, що син, коли подорослішає, так само буде поводити себе у своїй вже дорослій сформованій сім'ї. Тому, коли ми говоримо про батька, ми маємо розуміти те, що він має піклуватися, він має бути присутнім у сім'ї. І ця присутність буде давати велику ймовірність того, що психологічно дитина буде сформованою, і її психологічна оця база, цей фундамент, він буде здоровим. Коли ми говоримо про батька в декреті, звичайно, це може бути, але за деяких умов. Перша умова – це те, що це задовольняє батька, маму та дитину. Друга умова є те, що це не порушує зв'язок матері та дитини, тому що цей зв'язок, коли дитина дуже маленька, він є важливим. Ну і третя умова – це, звичайно, якщо це не пошкоджує саморозвитку батька і якщо це ніяк не впливає на його его та на його розвиток, це може бути. Дуже дякуємо Марії Лемещук за таку докладну розповідь про роль батька в житті родини. Будемо про це говорити і впродовж усього сьогоднішнього ефіру. Приєднуйтесь до нас, не прогавте жодної з рубрик, тому що буде дуже цікаво. Ну, а нам потрібно трішки розлучитися, але розлука буде недовгою, буквально 2 хвилини. Реклама на телеканалі «Віта». Чи є на війні місце для жінки? Якщо ти медсестра, твоє місце саме там. Війна Іспанії проти марокканських повстанців у розпалі. Шляхетні дівчата вирушають у зону бойових дій виконувати свій медичний обов'язок. Я не зійду з поїзда. А вам вирішувати, чи потрібна ще одна медсестра під ваше керівництво. Їхня турбота повинна допомогти вижити у чужій країні пораненим, а молодість і краса – підняти бойовий дух офіцерів та солдатів. Андрій мусить ще приїхати сюди, а ви відмовилися від родини та звичайного життя. І тепер маєте бути сильними, хай що станеться. На медсестер чекають важкі випробовування, до яких їх ніхто не готував. Відійдіть від вікон! Відійдіть! Ховайтеся! Доленосні зустрічі, котрих вони не очікували. Ларбі! Магдалено! Ларбі! Магдалено! Кохання, котре спалахне під кулями.
Так, Ірі. Ти її кохаєш? Сі, так. Пілар, це я. Хочеш моєї смерті? Вибач, вибач. Пілар. У розпал перестрілки, я думав лише про тебе. Вперше в Україні лише на телеканалі «Віта» прем'єра телевізійного серіалу «Кохання під час війни». Сенсація! 18 вересня – феєричний початок нового сезону Вінницької філармонії. На сцені легендарний колектив – Національний симфонічний оркестр України. Топ-якість, нова програма, вибухові враження. Детальна інформація за телефоном 66 13 50 та на офіційному сайті філармонії. Частина квитків на сайті Karabas.com. Живий звук! Повернулися, світанок триває. Для тих, хто до нас щойно приєднався, нагадуємо, що сьогодні говоримо про працюючих батьків, зокрема, і про самого батька, ну і говоримо про партнерські пологи і про татусів у декреті. Ця тематика доволі неоднозначна, тому вас закликаємо писати свою думку на нашій сторінці у Facebook «Світанок ТВ», там для вас є опитування. А поки що розповім, що відбувається в різних країнах взагалі з поняттям татуся в декреті. І тут законодавство Швеції просто таки вибивається в лідери. Бо Швеція вважається найбільш щедрою і рівноправною з точки зору декретної відпустки країною. Там батьки, саме татусі, отримують 480 днів оплачуваної відпусткою, яку рекомендують між батьками ділити. Половину може провести татусь, іншу частину – мама. При цьому, кажуть, мінімум 90 днів має батько провести з дитиною. Навіть якщо в відсотковому співвідношенні, ну, все одно певну і ґрунтовну частину тату має провести дійсно, з дитиною. Доволі Швеція таки відноситься до сімей з повагою і вдосталь таки, щоб і відпочили і батько, і мати. І, в принципі, насолодилися цим моментом, так, проведення з дитиною, його розвитку, його становлення. Повага повагою, але є ще й такий момент, як регулювання. Тому в Швеції, якщо татусь проведе менше, ніж 90 днів у декретній відпустці, грошова допомога по догляду за дитиною просто-напросто не дістанеться родині. Тому таким чином зобов'язують. Так, ну і займається цим і виплатами декретними у Швеції не роботодавець, власне, управління соціального страхування країни. На такому рівні там все відбувається. Що стосується загалом Євросоюзу і країн трошечки географічно ближчих до нас, то є гарна новина. Буквально на початку цього 19-го року лідери Європейського Союзу підписали директиву про 10-денну оплачувану відпустку по догляду за дитиною для чоловіків. Цитую, це дасть імпульс просуванні рівноправності жінок і чоловіків в ЄС. Тому хоча перші 10 днів після пологів татко зможе вільно побути з родиною, відчути зміни. Насолодитися цим моментом, дійсно, після народження дитини, дійсно, провести час з дитиною і сім'єю загалом. Перейнятися таким дійством і появою нового члена родини. Це дійсно важливо, мені здається, для становлення сім'ї і також становлення дитини. Але такі ініціативи відбуваються не в усіх країнах. І, як не дивно, США, прогресивна країна, стосовно декретів, має певні недоліки, як на мене. Кажуть, що США – це єдині, хто відстає від інших розвинутих країн, за даними організації економічного співробітництва і розвитку. У Штатах великі компанії самі вправі вирішувати, чи надавати відпустку по догляду за дитиною для своїх співробітників, чи ні. Держава в це питання абсолютно ніяк не втручається. Сам контракт з роботодавцем буде регулювати ваше питання декретної відпустки як в чоловіків, так і в жінок. Тому це такі, там треба бути особистісні стосунки. В так, принципі, тільки дві сторони, працівник і працедавець, вирішують це і регулюють. Тому там
треба бути дуже обережними, коли влаштовуєтеся на роботу. А що стосується нашої рідної України, то власне нас розвиваються ініціативи з підтримки народжуваності та материнства. Такі, наприклад, як пакунок «Маляти». Його головна ідея цього пакунку полягає в тому, щоб українців ставало все більше, матусям, татусям було все легше, і для цього мають бути належні умови. Минулого року тільки цих подарованих бебі-боксів було не менше 100 тисяч. Сподіваємось, цього року продовжиться втілювати в життя ця ініціатива. Дійсно, це дуже круто, така дійсно гуманітарна допомога від держави молодим мамам, молодим татусям. Да, можливо, якісь малозабезпечені сім'ї не можуть дозволити собі бейбі-бокси. А бейбі-бокси дійсно така допомога і такий хелп, який допомагає сім'ям виховувати дитину в належних умовах. Окрім бебі-боксів, працює ще одна програма під назвою «Муніципальна няня». А якщо ви не чули про неї раніше, будьте уважними, тому що ця програма передбачає відшкодування батькам частини коштів за послуги нянь. Саме держава може вам відшкодувати зарплатню, яку витрачаєте на няню. Таким чином батьки зможуть працювати і мати послугу по догляду за дитиною, а няня якраз матиме офіційне працевлаштування. Тому, якщо ця інформація для вас є актуальною, заходьте на сайт Вінницької міської ради, там зможете прочитати детальну інформацію стосовно цього. Ну, а зараз від справ законодавчих перейдемо до таких практичних. Дійсно, знову ми запитали наших вінничан, що ж вони думають про партнерські пологи, і прямо зараз у рубриці «Публічна камера» почуємо їхні відповіді. Партнерські пологи за чи проти і чому? За, тому що партнер повинен не тільки один відчувати ці всі біль, переживання, а і друга половина теж це повинна відчути на собі, щоб знати, як тяжко жінка народжує. Я взагалі не хочу народжувати. Тому це питання дуже для мене тяжке. Тато в декреті. Як ви до цього ставите? Молодець, уважаю. А мама працює, якщо тато в декреті? Так, це спільна дитина, мають обоє дбати про дитину. Нормально. Сучасно. Нейтрально, нічого поганого цього не бачу, але це вибір кожного, тобто чоловіка. Нічого такого цього не бачу. Це обставини мають бути, наприклад, якщо жінка заробляє більше, наприклад, тому чому б ні? Дивно все одно. Я вважаю, що партнерські пологи мають бути тільки по бажанню двох. І жінки, і чоловіка. Жінка, перш за все, має бути ініціатором цього. Якщо жінка не проти, тоді, я думаю, згодиться і чоловік. Вважаю, що кожен чоловік, він має можливість таку зараз бути присутній на пологах, робити партнерські пологи, підтримати. Але, мабуть, все-таки це для більшості чоловіків це таке трошки таїнство, тому що багато жінок, можливо, це ще і житки якісь Совєтського Союзу чи ще щось, вважають, що якщо чоловік її в такому стані побачить, а у нас українки, як показує практика, люблять бути завжди на висоті. І якщо чоловік побачить жінку саме в такому стані, можливо, це хибне враження, звичайно, але жінка, скоріш за все, думає, що чоловік її перестане любити, можливо, і так далі. Але я так думаю, що потрошки-потрошки, і це буде така відома практика. І, мабуть, скоріш за все, жінки навпаки будуть ображатися, що чоловік її не підтримав таку важку для неї хвилину. Якщо, допустимо, мужчина, його муж, хочет сильно этого, пусть будет. Но я лично, мое личное мнение, что я считаю, что эта женщина должна сама регулировать свое состояние здоровья, потому что бывает иногда и так плохо, что не хочется, чтобы муж присутствовал при этом. Я считаю, что это сугубо такое женское таинство. Счастье любит, что тишину, счастье любит тишину, чтобы было красиво. Дуже колоритні у нас герої рубрики «Публічна камера». Так цікаво спостерігати за думками, які висловлюють. Дуже подобається слово «таїнство», коли відстоюють, що жінка має самотужки регулювати цей процес. А мені, наприклад, щастя любить тишину.
От дійсно. Треба зробити рубрику «Цитати від героїв нашої публічної камери». Ми над цим подумаємо, а поки що повернемося до тематики батьківства. Ну, а якщо ви побоюєтесь батьківства, спробуйте подивитися на це за допомогою художніх засобів. Як, наприклад, це зробив батько і фотограф-блогер на ім'я Дейв Енглідов з Вашингтону, округ Колумбія, створив за допомогою своєї дружини Джен дивовижний і смішний фотопроект, який він назвав «Найкращий в світі тато». В цій серії фото Дейв зображує недосвідченого, позбавленого сну батька, чарівної дівчинки Еліс. Створювати веселі знімки Дейв почав з моменту народження Еліс в грудні 2010 року. Він просто розміщував фото на сторінці у Фейсбук, щоб розважити свою сім'ю і друзів. Згодом деякі з користувачів зауважили, що були би не проти придбати календар з фотографіями Дейва та Еліс. Примітно, що на кожному фото присутнє велике горнятко кави з написом «Найкращий в світі тато». Це класна ідея для подарунку. Думаю, що горнятко сьогодні може згодитися в якості презенту для ваших батьків. А сам чоловік... Да, а сам Дейв зазначає, що він створював ці фото з гумором як пародію на ідеального батька. І сподівався, що нікому не здасться грубим, неуважним чи владним татом. І за словами самого блогера, він використав сатиру як спосіб впоратися зі своїми власними страхами і побоюваннями щодо батьківства. Ну, прикольно насправді виглядає. Всі зазвичай показують свою досконалість у соціальних мережах, що ми всі супер-матусі, супер-татусі. Тут вміння пожартувати і посміятися над собою якраз працює. Це великий плюс, і я впевнений, що з таким батьком дійсно ніколи не сумно у сім'ї. Так, пропоную розбавити нашу тематику. Розмови про батьків відкладемо. Зараз поговоримо безпосередньо про дітей, про героїв сьогоднішнього дня і цих чинників, власне, тематики нашої. Наразі рубрика «Діти про», вони, як завжди, наші маленькі помічники, розкажуть своє бачення дорослих речей. Ти знаєш, що таке паспорт? Да. Паспорт – це паспорт лиця. А для чого він? Щоб знати, яке лице. В кого вже є маленьке лице, а в кого велике. Бо вже велике лице, тому дають паспорт, так? І ще маленьке. Я знаю, це там записують, коли народився. А для чого дорослим паспорт? Для того, що коли ти їдеш за кордон, тебе мають перевіряти. А що вони перевіряють? Ну, перевіряють, чи все добре, чи правильний, чи правильно ти харчуєшся. У мене є паспорт, але це ще я була така смішна в паспорті. Всі смішні в паспорті, не переживайте. Паспортом можна їхати за границю, куди захочеш, а без паспорта не можна. А чого не можна без паспорту? Без паспорта. Просто тебе нема прав. Яких прав немає? Без паспорта не можна їхати за границю. Паспорт? Це малюнок. Там, де все твоє. А ком? І твій портрет. А для чого дорослим паспорт? Для того, щоб у нього писати і читати усе про тебе. Паспорт – це ПС. Наче самого ж себе. А ти би хотів отримати паспорт? Я не знаю. Чи не хотів би, так? Так. А як думаєш, в скільки років його дають? Ну, много. Коли ти вже будеш це на роботу ходити. Йдеш на роботу, тоді дають паспорт, так? Да. Щоб вони могли купити квитки і поїхати в якусь іншу країну. Знаєш, що він дорослий? Що вони з ним роблять? Читати, дивитися. На свою фотографію? Так. Да. А ти б хотіла паспорт? Так. Да. А чого? Бо в мене нема. Значить, треба, щоб був.
Дякуємо щиро нашим маленьким помічникам за те, що допомагають нам розібратися у дійсно дорослих тематиках, але зі своїм присмаком та поглядом на деякі речі. Так, регулярна рубрика «Діти про» з'являється періодично в ефірах «Світанка», тому залишайтеся з нами, аби нічого не пропустити. Зараз розкажу ще одну таку милу новину, але при цьому я впевнена, що чоловікам брутально вона також сподобається. Навіть тим чоловікам, які дивляться футбол, вболівають. Кажуть, мужики. Отак кажуть і дуже емоційно та бурхливо на все реагують. Розкажу вам про те, що насправді яблуко від яблуні недалеко падає, як то кажуть. Ця приказка про сімейство гравця команди Барселона Ліонеля Мессі, лідера цього ж одноіменного футбольного клубу. Матео є середнім сином Мессі, ну і, власне, в свій четвертий день народження Матео вирішив зробити подарунок таткові, а не собі. І він прокопіював, продублював те, як його татко Мессі святкує, коли забиває гол. Ми знаємо, що в будь-якого футболіста є своя фішка, коли вони святкують. В кожного свій почерк, так би мовити. Так, ну, зараз зможемо побачити, як це робить Ліонель Мессі в оригіналі. Відбувається це приблизно таким чином. Допоможіть нам, будь ласка, з відео. Мессі, коли забиває гол, святкує це. Дуже приємно, Каріно, що ти розбираєшся у цих моментах, як футболісти святкують. Це чоловік мій вболівальник Барселони, по секрету кажучи, тому я знаю багато про Мессі. Ось так він святкує гол, підіймаючи обидві руки догори і вказівні пальці також вказуючи десь в небо. Так це відбувається в дорослого Мессі. Ще буквально кілька кадрів. Ну, я вважаю, що вболівальникам Барселони не потрібно хвилюватися, навіть якщо старший Мессі піде вже так на пенсію, ну, можливо, на тренерську лаву, як то кажуть у футболі. Є гарна заміна, дійсно гарне покоління, яке буде радувати своїх вболівальників. Зараз цю заміну побачимо, тому що на тренувальному міні-полі якраз малюк забив гол і відсвяткував це як старший Мессі. Пародію дивимося просто зараз. Солодко, як емоційно, дійсно. Я відчуваю, ну, дійсно гарна заміна вболівальникам Барселони, яка буде тішити дійсно футбольний клуб Барселона і самого батька Ліонеля Мессі. Зараз ми потішимо наших глядачів цікавою добіркою зіркових голівудських багатодітних татусів. Я впевнена, буде неочікувано. Сьогодні у випуску десятка багатодітних татусів Голлівуду. Ми з'ясуємо, хто з зірок відпочиває від популярності в затишному сімейному гніздечку. Та викриємо відомих красунчиків, які неодноразово відзначилися на ниві батьківства. Ця добірка вас точно здивує. Десята сходинка. Арнольд Шварценеггер. 5 дітей. Культурист, актор, бізнесмен. 38-й губернатор Каліфорнії. І просто термінатор. Був одружений на племінниці президента США Марії Шрайвер, яка народила йому 4 дітей. 2 дівчаток і 2 хлопчиків. А вже після розлучення з дружиною в Арні та його нової коханої народився ще один син. 9-те місце. Пірс Броснан. 5 дітей. Знаменитий герой Бондіани по праву вважається не тільки турботливим батьком 5 дітей, а й ніжним дідусем. Броснан був одружений двічі. З журналісткою Кіллі Шей він живе і сьогодні, виховуючи 2 спільних дітей. 8-ма позиція. Сильвестр Сталоне. 5 дітей. Зірка бойовиків. Він же Рембо, він же Рокі. Дуже відповідальний і мужній батько. Від першого шлюбу у нього вже було 2 дорослих сина. А його нова супутниця життя, на якій Сталоне одружився в 1997 році, подарувала йому ще 3 красунь-дочок, яких він любить супроводжувати при виходах в світ. 7-ма сходинка.
Роберт Де Ніро. 6 дітей. Старший син Рафаель пішов по стопах батька. Але йому не сподобалося в Голлівуді, і він вирішив зайнятися торгівлею. Сьогодні він відомий фахівець продажу нерухомості. Дочка ж вийшла заміж і живе тихим життям. Всі інші діти Роберта Де Ніро зараз закінчують вчитися. Але не виключено, що коли-небудь ми почуємо про нових талановитих акторів на прізвище Де Ніро. Шосте місце. Жан Рено. Шестеро дітей. У француза дві дорослих доньки і четверо синів. Наймолодшому з них – Діну. Всього 6 років. 67-річний Жан при цьому хитро посміхається і каже, що, мабуть, він уже занадто старий, тому більше дітей заводити не буде. П'ята позиція. Бред Піт. 6 дітей. Він відомий не лише як актор, але і як екс-чоловік красуні Анджеліни Джолі. На даний момент в містера і місіс Сміт 6 дітей. Як своїх, так і всиновлених. Усіх їх розлучена зіркова парочка любить абсолютно однаково. І кожен з нащадків носить подвійне прізвище – Джолі Піт. Четверта сходинка. Стівен Спілберг. Батько 7 дітей. У продюсера і режисера також ціла збірна своїх і усиновлених. Джесіка, Макс, Самюель, Тео, Саша, Сойер, Мікаела та Дестрі. Імена – це все, що про них відомо. Стівен тримає подробиці життя своїх чад в таємниці. Відомо лише те, що молодші поки не знають, чи хочеться їм йти по стопах батька. І весь час приділяють тому, аби отримати гідну освіту. Третє місце. Едді Мерфі та його 8 дітей. Він вважається знаменитим ловеласом і багатодітним батьком. Старші доньки Брія і Шейн виросли просто красунями. Вони вирішили продовжити справу своєї мами-моделі і активно знімаються в рекламі. А їх гордий татко Едді з задоволенням вихваляється їх новими фотографіями у своєму інстаграмі. Друга позиція – Мел Гібсон. 9 дітей. У нього 7 нащадків від першого шлюбу і 2 від романтичних відносин, які актор завів після розлучення. У вихованні кожного зі своїх дітей Мел бере найактивнішу участь. І як тільки він все встигає. Перше місце – легендарний Чаплін. 11 дітей. Його можна назвати батьком-рекордсменом Голлівуду. 8 останніх дітей подарувала йому актриса Уна О'Ніл, з якою він прожив щасливий залишок життя. Старші діти пішли по стопах батька. Його дочка Джеральдіна стала актрисою, а внучка на ім'я Уна навіть перевершила її. Уну Чаплін ми можемо спостерігати в ролі Таліси Старк в популярному серіалі «Гра престолів». В День працюючих батьків хочеться вам, наші дорогі глядачі, побажати, аби ви також вміло поєднували велику кількість діток і просто зіркову кар'єру. А якщо ви тільки прокинулись та приєдналися до нас, потрібно негайно тонізуватися, освіжатися та активізуватися. А у цій справі вам допоможе рубрика «Спорт, спорт, спорт». Сьогодні нам допомагає займатися зарядкою, як завжди, фітнес-клуб «Атом» та тренерка Глина Корнійчук. Сьогодні нас чекає зарядка на фітболі. Всім привіт! Сьогодні ми будемо працювати на фітболі. Основною його перевагою є те, що м'язи вашої спинки не будуть при цьому напружуватись, а буде працювати лише ваш животик. Починаємо! Лягаємо на спинку, коліна зігнуті 90 градусів, ручки за головою і почали. 1, 2, 3. Це зовсім не складно. М'ячик вас виштовхує, допомагає вам у цьому. Працюємо. Повністю лягати не обов'язково, ні в якому разі не закидаємо назад голову. Продовжуємо. Вас вже вийшло? Тоді давайте ускладним. Витягуємо ручки уперед. Гайда зі мною. 1, 2, 3, 4. Ще 4 рази. 4, 3, 2, 1.
Трішки відпочинемо і перейдемо до косих м'язів вашого животика. Дивіться на мене і повторюйте. Поїхали! 1, 2, 3, 4. Ще 4 рази. Ще 3. Ще 2. І ще додаємо скручування. Дивимось. 1, 2. Пам'ятаємо, видих на зусиллі. Посміхаємось. Я вже бачу, як ваш живіт стає гарним та пласким. Ще 3 разочки. 3, 2. І 1. Молодці! Ви дуже гарно попрацювали. Я думаю, ви відчуваєте м'язи вашого пресу в тонусі. Ви не відчуваєте ніякого навантаження на вашу спинку, що є дуже великою перевагою. Отож, якщо у вас вдома є такий м'ячик і ви ще не знаєте, що з ним робити, цей комплекс справ вам допоможе. Дякуємо, що були з нами. До побачення! Спасибі Галині Корнійчук за такі вправи для пресу. Це я точно не завадить, завжди згодиться. Ми в тонусі, сподіваємось, що і ви також. А ми вже готові розповісти вам про погоду, яка очікуватиме сьогодні, 16 вересня. Сьогоднішній ранок та вечір у Вінниці не надто тішитиме нас сонцем. Вдень очікується хмарна мінливість. Опаді синоптики не прогнозують. Ось це нас може потішити. Без дощу осінь все ж таки на дворі, але сезон дощів поки що відтягуємо. Літо продовжується. 32 серпня на вулиці. Нехай так. Плюс 24 прогнозують вдень і плюс 8 вночі вже стає потрошку прохолодніше. Окрім цього, в давневну, саме 16 вересня, було прийнято робити ретельне прибирання та утеплення будинку ковдрами, килимами. Кажуть, аби подбати про затишок і вже утеплення на осінь. Тому підсвідомо ми розуміємо, що літо добігло свого кінця, і ми якраз перелаштовуємося. Так, серпень не вічний, як то говорять. Ну а куди піти, що подивитися і як класно провести час протягом цієї неділі, вам допоможе Тетяна Казка у рубриці «Афіша». Усім привіт! В найближчі кілька хвилин розповім, які події у Вінниці варто відвідати цього тижня. У Вінницькому експоцентрі відбудеться 26-та міжрегіональна виставка «Сучасний дім», на якій будуть представлені новинки 2019 року. Вікна та двері, послуги з будівництва та ремонту, сучасні системи опалення та енергозбереження, різні матеріали для оздоблення інтер'єру. Якщо ви робите ремонт або тільки мрієте про нього, чи, можливо, працюєте у сфері будівництва, вам точно потрібно завітати на цю виставку. Вона триватиме з 18 по 20 вересня, працюватиме щоденно з 9 до 18.00. Вінницький планетарій був визнаний одним із кращих в Україні. Тут ви можете переглянути пізнавальну програму для дітей та дорослих з використанням астрономічного шоу. Ви не залишитесь без оригінальних фото на фоні космічних пейзажів, глобусів, штучних супутників Землі, а ще космонавта Гагаріна. Відвідати планетарій можна кожного дня з 10 до 17.00. Вартість квитків для дітей – 20 гривень, для школярів та студентів – 30, а для дорослих – 40. Послухати класичну музику можна в проєкті «Симфонічний презентує» у Вінницькій обласній філармонії. Відкривати 83-й концертний сезон буде Національний заслужений академічний симфонічний оркестр України 18 вересня о 18.30. Вартість квитків складатиме від 100 до 320 гривень. У одному з креативних просторів Вінниці щопонеділка проходить історичний вечір. Вам розкажуть змістовні та вражаючі лекції з історії. Погодьтеся, важливо знати минуле, аби добре почувати себе у сьогоденні. Вечір розпочинає о 19.30, вартість першої години складає 35 гривень, кожна наступна – 25. Бібліотека імені Тимирязєва протягом цього тижня, окрім п'ятниці, запрошує гостей на такі заходи. 16 вересня о 10.00 на першому поверсі приміщення відбудеться День бібліографії та проект «Бібліотека. Світ нових можливостей». А о 17.30 розпочнеться зустріч клубу вивчення англійської мови початкового рівня
«Експрес Англійська». 17 вересня з 10.00 стартує виставка «Подія. Не меркнуче світло великого подвигу» до Дня партизанської слави. А об 11.00 – колекція документів «Подвигу жити вічно». 18 вересня о 15.00 пройде засідання кіноклубу «10 муза», де глядачі будуть дивитися мелодраму «І дощ змиває всі сліди» німецького режисера Альфреда Форера. Крім цього, у цей час пройде зустріч клубу «Вивчення польської мови» на третьому поверсі. 19 вересня о 10 розпочнеться прес-виставка «Туристичні принади. Читай, обирай, вирушай», присвячена Всесвітньому дню туризму. Пізніше о 14 годині відкриється книжково-ілюстративна виставка «Життя у слові» до річниці від дня народження літературознавця, поета Івана Світличного. Маючи таке різноманіття подій, нудьгувати точно не доведеться. Раджу не сидіти вдома, а активно проводити своє дозвілля. Побачимось! З розвагами розібралися, а тепер перейдемо до серйозних справ. Нагадаю, для тих, хто до нас щойно приєднався, що говоримо про батьків, про татусів у декреті і, зокрема, про партнерські пологи. Сьогодні нас в гостях, як і обіцяли, Владислав Телень, татусь, який має досвід перебування у декретній відпустці. Добрий ранок! Справжній герой. Герой нашого ефіру сьогоднішнього. Ну, Владислав, перше питання. В кого виникла ідея вашої декретної відпустки? З чиєї ініціативи? Ну, можу сказати, що це не було заздалегідь заплановано. На той час так склалися обставини. Сімейна рада прийняла рішення, що я буду в декреті. Голова старшина вирішив, що все-таки вас відправляють на цей нелегкий шлях у декретну відпустку доглядати за дитиною. Я б не сказав, що це було таке важке діло, але ну, так склалися обставини. Як ви до цього поставилися, коли рішення було прийнято? Власне, чи не було якихось протиріч, чи впевнено ви себе почувалися, тому що відповідальність ого-го яка? Ну, по-перше, я, скажімо так, вже мав деякий життєвий досвід на той час. Це мені тоді не 16, не 17 років було. Мені було 33 роки, коли я на свій день народження отримав в подарунок доньку. Тому можна сказати, що це було таке виважене рішення. Ніяких проблем, ніяких запитань, там, ніяких таких трудностей не було. А донька у вас єдина дитина так, в сім'ї? Так. Угу. Так, це особливо цікаво, коли татусь знаходиться в декреті ще й з донькою, з дівчинкою. Про це трошечки пізніше обов'язково зазначимо. Чи були на той час у вас якісь знайомі, люди, які вже мали досвід перебування у декреті, маю на увазі чоловіків? Ні, такого досвіду моїх знайомих або близьких до мене людей не було. Можу сказати, що на той час я в міській раді був перший татусь, який пішов в декретну відпустку. І це викликало такі там деякі подив, да, серед моїх колег, тому що ну, а що говорили? Що вас запитували? Посміхалися. Як ви повідомили ні, на роботі? Це було дуже спокійно, всі посміхалися, бажали успіхів, але такі ну деякі питання в очах було. Навіщо? І навіщо? Хочеться від вас почути от власне ставлення, якусь свою філософію. Знову ж таки, так склалося обставини, що мені потрібно було зробити деяку паузу в своїй роботі. І тому ось так. Ця пауза припала якраз на період да, да, вона, да, вона тривала півтора роки, а в три роки я вже повернувся на роботу. Тому можна сказати, у мене класична відпустка півтори роки супруга. Півтори роки я. Тому, якщо ми там згадаємо досвід скандинавських країн, де це ну, передбачене законодавством, і сьогодні скажімо, згадували вже, про да, вже є традиції, що батько ну, якийсь визнаний час повинен бути не те, що хоче, не хоче, а повинен бути да, в декреті. Тому тоді це можливо було таке, скажімо, вперше. Але я думаю, що після мене вже по-моєму. Думаю, що був ще
ще один. Так. Ви були таким першим працівник, да, виконавчий який... органи міської ради, який теж пішов в декретну відпустку. А цікаво, але що, я був перший. Що входило у ваші обов'язки по догляду за дитиною? Можливо, якісь певні лайфхаки за цей час віднайшли? Можливо, якісь поради будуть для татусів, які хочуть піти у декрет, а можливо, і для матусь? Та нічого особливого. Розпорядок, да, дитячого дня, так? Да? Проснулося, прокинулося, так, покормили. Погуляли, покормили, погуляли, поспали, погралися. Все, все по графіку. Так, да, все по графіку, да, все по графіку, ніяких там особливих їх лайфхаків. Можливо, якісь складнощі виникали. Та ні, тому що тут все вже було придумано до нас, памперси і все інше. Їздиться, тому... ви сам по собі така врівноважна і спокійна людина, що вас вивести з контролю, вивести з рівноваги неможливо. Чи це якраз декретна відпустка на вас так повпливала? Я не думаю, що попливала декретна відпустка, але тут головне, скажімо, не турбуватися, і тоді дитина буде спокійна. Тому що і да, не буде ніяких наш. Проблем, да, тому що якщо ви в чомусь не впевнений, це дитина буде відчувати і теж буде не впевнена в вас. Ну, це ви вже знаєте, виходячи з власного досвіду, оскільки дівчинка, ваша донька, була первістком, ясна річ, що було певне очікування, а потім реальність, які зазвичай чимось відрізняються. В чому була ця різниця? Бо я бачу посмішку, таку дуже скромну посмішку, це точно щось означає. Ну, на той час вже я мав дуже гарних друзів, які радили, тому що їх діти, ну, коли я тільки отримав, скажімо, пакунок в роддомі, а діти моїх друзів вже там закінчили початкову школу. Тому можу сказати, що в мене завжди були дуже такі поважні порадники, які могли там підказати щось власним досвідом поділитися. Тому я думаю, що тут нічого важкого не було. Головне, як... да, до всього відноситись спокійно, і тоді все буде добре. Як вважаєте, от власне вік, якийсь період в житті відіграє роль в плані готовності до того, аби взяти на себе відповідальність чоловікові піти у декретну відпустку або бути присутнім на партнерських пологах? Як думаєте, молоді люди, які народжують там у 18-20, до цього ставляться з більшим острахом, ніж досвідчені? Важко сказати, тому що у мене свій досвід, у когось свій досвід. Я думаю, що тут немає якісь там різниці, який вік. Головне до цього осознанно підійти і сприйняти, і працювати на результат. Тому що ну, тут ж, я ж не був там 24 години на добу сам дитина. Да? Там, цей час там був там 6-8 годин, тому що там жінка поверталася з роботи, і все було в нормі, і все там у мене були там обов'язки, але ж ну, нічого такого особливого, щоб не мог зробити, не міг зробити ну, кожен з нас, ну нічого там немає такого. От Каліна задала такий ряд суцільно жіночих запитань. Цікаво з чоловічої сторони, чи декрет і робота, чи дійсно це можливо і реально поєднати? Знаєте, кажуть, що коли там людина там на 2-3 роки випадає з роботи, да, і потім важко повернутися, тому що мір змінюється. Так, мір змінюється, але повернутися було не важко. Тому що, знову ж таки, це ну, не тягар. Да? Виховання своєї дитини – це не тягар. Це, я думаю, що дар Бога, що, да, що надає таку можливість да, поспілкуватися з дитиною. Більш часу на це відводиться, коли там, приходиш з роботи, вона маленька, да, вона вже хоче спатися. А тут був досвід, і який допомагає ну, вже в подальшому житті, допомагає, тому що я знаю, якийсь там характер закладався тоді. Я можу зрозуміти, що відбувається, як відбувається. Тому я думаю, що це в подальшому житті і подальше, скажімо, спільному там виховання дитини, це дуже допомагає. На даний момент стільки ж часу приділяєте дитині, як і от було в декреті, і можливо більше, можливо, в зв'язку з роботою трішки менше. Як давайте сформулюємо, чи повпливав ну, вас цей зв'язок початковий з донькою на стосунки, які з нею маєте зараз? Ну, можу сказати, оскільки вона вже доросла і в цьому році закінчила одну з найкращих шкіл міста Вінниці, технічний ліцей, і вступила до торгово-економічного університету. Тому зрозуміло, зараз ми бачимося ну,
обмежений термін, тому що я на роботі, в неї вже своє студентське життя. І тому, але завжди там сімейна вечеря, коли всі спілкуються, діляться, да, враженнями від дня, якісь плани будуються. Тому я думаю, що це, ну, дуже добре. Ми вас із задоволенням вітаємо із студенткою. Цьогоріч перший курс, дійсно відповідальна місія. Так. Маючи такого татуся поруч, я впевнена, що всі життєві етапи ваша донька точно пройде з гідністю. Скажіть, будь ласка, в якому віці от донька вже усвідомлювала і їй розповіли про те, що в декреті більшість часу з нею знаходився татусь, а не мама? Чи пам'ятаєте цей момент? Так, да, на якийсь час, скажімо так, визвало ажіотаж, і ми були героями там і телевізійної програми, там, і все. І от тоді вона от якось так вже до цього осознанно підійшла. Вона знала про це, що ти був татусь. Але от що це якась така важлива подія, і що це неординарна подія, вона зрозуміла вже коли там 5-6 клас було, що до неї, скажімо, так, вона по-дорослому віднеслася до цього, вона вже зрозуміла, що це таке. Це круто, так, круто. Дуже вам дякуємо. Наостанок хочеться від вас такий меседж для чоловіків і жінок, які нас сьогодні дивляться. Все ж таки, резюмуючи все вище сказане, тату у декреті за чи проти, перша камера ваша, невеличкий меседж для наших глядачів. Хочу сказати, що це Божий дар. Можливість спілкуватися з дитиною там дуже плотно. І тому, якщо є така можливість, всім раджу спробувати. Дуже дякуємо за такі поради, за сміливість і за спокій, впевненість, яку ви несете. У нас в гостях був Владислав Телень, татусь, який має досвід декретної відпустки. Вам ще раз спасибі. І порція найактуальніших новин прямо зараз в ефірі «Світанок». Подільський Давос зібрав у Вінниці майже 350 учасників із 9 країн світу. На 7-й міжнародний інвестиційний форум «Вінничина. Бізнес» у центрі України прибули представники з України, Нідерландів, Казахстану, Молдови, Польщі, Китаю, Норвегії, Бельгії та Канади. Це самоврядці, дипломати, бізнесмени, економічні експерти та науковці. У рамках форуму обговорюють перспективи і можливості залучення інвестицій в економіки регіонів, розвиток IT-індустрії та роль у цих процесах місцевого самоврядування. Голова Вінницької облдержадміністрації Валерій Коровій підкреслив, Вінниця і область в цілому є гарним прикладом налагодження партнерських стосунків із бізнесом. Фактор комфортності міста, завдячуючи мерові Сергію Моргунову та його команді, став визначальним для підвищення його конкурентоспроможності. А сам міський голова констатував, завдяки створенню індустріальних парків та затвердженню програм перспективного розвитку, тільки за один рік у місті створили понад 5 тисяч робочих місць. За останні 4 роки було відкрито в місті Вінниці 3 потужних заводи. Валерій Вікторівський сказав, що сьогодні ми закладаємо таку символічну капсулу щодо початку будівництва на території Вінницького індустріального парку потужного підприємства «ХЕД», світовий лідер. І я думаю, що це теж буде сприяти і додатковій інвестиційній привабливості нашого регіону. Дерев'яний віз, пісочниця із накриттям, гойдалки та доглянуті клумби. Сьогодні у дворі будинку на Келицькій весело та гамірно. Проте так було не завжди. Перетворити занедбану територію на змістовний дитячий майданчик допомогла фантазія та згуртованість мешканців. На перетворення не витратили жодної копійки бюджетних грошей. Все зробили власним коштом. Більше 5 років праці і, як результат, облаштовано місце для ігор та розваг для дітей із цього та сусідніх дворів. Нагородили клумбу і камішками, і плетеним заборчиком. Сделали майданчик дітям. А зараз зробили таке чудо, ось цю повозку з лошадкою. Зробили пісочницю хорошу, вот, вона закривається, маленькі дітки граються, вот, пісочниця чиста. На морі були, там коло гостиниці такий візочок стояв. Ну, я прийшов, подивився, думаю, що це, я не можу такий теж зробити. У нас же дітей бачите, тут у нас свій, вважати, садик.
Вінницький клімат на 100% сприяє розвитку виноградарства. У цьому переконаний Віктор Огородник. На присадибній ділянці він вирощує 200 сортів винограду із різних країн світу – від вітчизняних до азіатських. За словами садівника, грона унікальних сортів можуть важити від 1,5 до 2 кілограмів кожне. Віктор Огородник залюбки ділиться досвідом з ентузіастами виноградарства. Де взяти школки, коли висадити і як доглядати різні сорти. Чи не найунікальнішим у його колекції є японський голфінгер. Сорт занесений до книги рекордів Гіннеса як найсолодший у світі і на смак нагадує ананас. Незвичайна форма ягоди, скручена, шикарна. Посаджений він в мене був у 2011 році. Я перший, хто посадив оцей японський виноград в Україні. І з 2012 року пішов він в мене по всій Україні. До сих пір він користується неймовірним попитом. Повернулись ми до студії після новинного блоку і хочемо нагадати, що сьогодні, 16 вересня, тематика світанку – це День працюючих батьків. В рамках цієї теми говоримо і про батьків, про татусів. Зачепили дуже гостру тематику стосовно партнерських пологів, стосовно татуся в декреті. Ну і хочеться нагадати, що світанок дуже об'єктивний. Ми долучаємо всіх до нашої розмови, і експертів, і наших глядачів в тому числі. Нагадуємо, що функціонує сторінка у Facebook «Світанок ТВ», на якій вас закликаємо відповідати на опитування відносно тематики сьогоднішнього ефіру. Маємо сьогодні аж два опитування. Перше стосується татуся в декреті. Ми вас запитали, ви за чи проти, та чому? Тут одна відповідь від чоловіка. Пише нам Владислав Семенченко, що він за. Як у Швеції, не менше 90 днів батько має бути в декреті. Якщо ні, декрет держава не оплатить. Так вважає Владислав Семенченко. Дуже цікаво, коли чоловіки за декрет, власне, і за декретну відпустку. Надихнула. Ну, а другим питанням дня – партнерські пологи за, проти та чому. І ми також маємо декілька коментарів. Перший – Ольга Мотрич пише нам «Однозначно за». Партнером під час пологів може бути не лише чоловік, а й мама або подруга. Тобто людина, якій жінка довіряє, котра адекватно оцінює ситуацію та контролює її. А також може підтримати і фізично, і морально. Тут дуже цікаво. Ми, до речі, зосередились на тому, що партнерські пологи – це чоловік і жінка. Насправді ж буває по-різному. Реально, подруга може скласти гарну групу підтримки. Дійсно. І якщо вона ще має досвід, якщо вона вже народжувала. Матуся, я гадаю, та людина, від допомоги якої, ну, жодна. Вона, можливо, знає ті самі ниточки, за які потрібно, якби, тягнути, щоб підтримати свою подругу. Ну, і також на Наталія Єлєнська нам пише «За» – це величезна підтримка. Коротко і, в принципі, ясно для всіх. Тому, якщо читати коментарі, але не завершуємо сторінку у Фейсбуці, ви впродовж нашого ефіру можете писати свою думку, а ми обов'язково її зачитаємо, а просто в ефірі «Світанку». Ну що ж, дорогі друзі, ми продовжуємо тему нашого ефіру «Тато в декреті» або «Партнерські пологи», ну а також Всенародний день працюючих батьків і День батька, який відзначався напередодні, 15 вересня. Ось, наприклад, створюються премії, так, різного жанру, різного напрямку. Наприклад, є премія «Оскар», а чому б не створити премію «Тато року»? І дивлячись і виходячи з цього, її все-таки створили. Премія «Тато року» з'явилася завдяки тому, що все більше батьків в Україні заявляють, що бути батьком для них – усвідомлена і відповідальна радість. Ну, це справедливо. Якщо для жінок влаштовують конкурси краси, якісь дефіле, конкурси матуся року, чому б ні? Давайте вже будемо вирівнюватися, і для чоловіків, виявляється, також є конкурси. Дійсно, і дуже різноманітний цей конкурс у своїх напрямках та номінаціях. Ось, наприклад, «Тато зірка 2019» став відомий телеведучий, шоумен Юрій Горбунов. Ось ми можемо спостерігати фотографію, де він вже стоїть зі своєю премією на фоні «Тато року 2019». Це, по факту, перша премія, яка стартувала в Україні. Ну, будемо слідкувати за тим, хто потраплятиме до номінацій, кому які звання діставатимуться. Ну, а стосовно Юрія Горбунова, то знаємо, що вони з дружиною
дружиною, обзавелися сином Іванком і ретельно, і регулярно ті, хто слідкують за такими новинами, так, і соціальними мережами зірок, точно знають, що коїться там в сімействах. Але також і зіркові пари приймали, а й тато – лікар. Наприклад, у номінації став Денис Колюбакін – лікар-анестезіолог та завідувач реанімації новонароджених Черневецького пологового будинку номер 1. Тобто така різноманітна дійсно диференціація в конкурсі на різні номінації. І тобто далі в нас, наприклад, є тато-спортсмен. Ним став цьогоріч Василь Вірастюк. Ось він. Ну, це, напевно, перший татко-спортсмен, який приходить на думку, звичайно, звичайно, коли йдеться про українських богатирів. Але конкуренція також була непроста. Змагався і Олександр Усик, і його активно також підтримували. Але все-таки Василь Вірастюк своїм кремезним чоловічим таким кредом і наполегливістю переміг у цьому конкурсі. Ну, а також номінантом у тато-освітянин став Ігор Хворостяний, керівник старшої школи, Новопечерської школи, учитель української мови та літератури. От татусь, який може навчити правилам української мови, яке перше слово, напевно, його донька, можливо, скаже не мама, а слово тато. Тато, так, він, можливо, знає декілька певних порад, щоб вимовити першим словом тато. Ну, друзі, а ми знайшли для вас антирейтинг, дійсно, який демонструє неабияку любов та турботу батька також. Ось, наприклад, можемо поглянути на відео, яке починається з того, що звичайна дрель у кімнаті увімкнена і щось дуже-дуже активно крутить. Але не все так просто. Саме вона допомагає батькові вкласти дитину спати. Ось так от мило і дійсно нанотехнологічно дитина засинає під батькові такі лайфхаки. Сподіваємось, що малюку сниться щось хороше, що йому приємно знаходитись в цій колисці. Тато всі дуже вигадливими бувають. І тут прикольно. Таку ти ложку дьогтю, всю бочку меду додав, говорячи про премії. Будьте гарними батьками, а діти нехай поводяться відповідно. Ну і хочеться побажати кожному отримувати свої нагороди. Я вважаю, він би переміг би у номінації «Тато-винахідник 2019». Може бути. Треба запропонувати ввести ще й таку номінацію, ну і додати трошечки жартів до конкурсу. Друзі, а нагадую, що ви можете приєднуватись до нашої сторінки у Facebook. Сьогодні ми обговорюємо дві теми – тато в декреті, за, проти та чому, та партнерські пологи. Ну, а якщо ви не встигли переглянути наші відеосюжети та початок нашого ранкового шоу, ви це можете зробити на нашій сторінці, на нашому каналі у YouTube «Світанок ТВ». Тому швидше переходимо та насолоджуємося разом, підтримуємо, ставимо лайки і тиснемо на дзвіночок обов'язково, як там зараз модно і трендово говорити. Що стосується моди і трендів, то зовсім скоро для вас буде добірка, де поєднані глиби і золоті такі основи соціальних мереж. Там є гарні чоловіки і там є тварини. Але перед цим трошечки історії. Кажуть, скільки людей, скільки дітей мріє в маленькому віці, аби завести якогось песика чи котика, хоча б якусь невеличку домашню тварину. І всі ці наші дитячі мрії впиралися в суворий погляд тата або мами, які казали, ні, не можна, треба бути відповідальним, вчися, це зайві клопоти. Скільки він мав? Алергія, наприклад. Він не підходить під інтер'єр, можливо. Він заважає... Такого я ще не чула. Ну, все може бути. Я чув, наприклад. Але коли ця тваринка якраз з'являється в будинку, то суворі наші татусі перетворюються на дещо миле та чутливе. А зараз буде добірка фотографій, які користувачі підписали приблизно так. Цитую. Це мій батько, і він був категорично проти собаки. Тепер це його аватарка на
Фейсбуці. Знаємо, що тут усі бувають дуже серйозними, дуже суворими, але коли йдеться про домашніх улюбленців, вони стають такими ніжними. Але ж цей білий пухнастик розтопив лід у його серці. Так? Про що я вам і кажу. Да. Так, рухаємося далі, бо маємо ще кілька схожих фотографій. Тут був підпис «17 років тому. Навіщо витрачатися на марного кота?» Казав татусь, зараз бавить вже досить великих параметрів кота. Ну і зрештою вони гарно разом проводять час, треба, як на мене. Треба маленьку дитинку колихає. Так. Наступна фотографія з таким підписом. «Мій тато 18 років тому сказав, я не хочу кота, він буде жити в гаражі. Мій тато сьогодні. Кіт просто господарює в його робочому кабінеті, і татко люб'язно посувається, ділиться своєю територією і зоною комфорту. Ну і це ще раз доводить, що можна все контролювати і регулювати. Так, нам не потрібна третя собака, казав цей татко 3 місяці тому. Тепер вони разом з песиком переглядають серіали, разом проводять час, лежачи на дивані. Ну і, по-моєму, гарно знаходять спільну мову. Як кажуть, вуаля. Ось вся картина, в принципі, і зрозуміла, що чоловіки дійсно можуть змінювати свою точку зору, але дійсно потрібен якийсь такий підхід. Підхід, да, дійсно. Так, мій тато ніколи не хотів кота, було написано під цією фотографією. Тепер він носиться з Сімбою, як з дитиною. Ну тут вже точно, як малюка тримає на руках, не вистачає тільки такого кенгуруша, їх називають, приладу для того, аби носити дитину десь на собі. Так свої інстинкти проявляє ось цей колись брутальний татусь. Тепер він його не хоче відпускати, я так вважаю. 24/7 він би ходив би такою з ними обійнявся. Турбувався про нього, а ви погодували Сімбу, а ви напоїли Сімбу, а чи водички вистачає? Можливо, більше, чим за себе почне піклувати. Можливо, діти ще й ренувати почнуть невдовзі, а просили спочатку дуже і дуже довго. І будуть жаліти, що все-таки наполегливо ставилися до того, щоб придбати кота. Ну, улюбленці – це ті, власне, члени родини, коли вони з'являються, про їх появу точно ніхто не шкодує. Це доводить іще одна фотографія. Під нею було написано, татусь сказав, мені не подобається ця тварина, вона з'їла мій слуховий апарат. Мій тато тепер з улюбленцем домашнім. Песик, по-моєму, тепер дотримується дисципліни і правил цього будинку. Ну, а татусь дуже класно проводить час з новим членом родини. Вони, мені здається, по цій фотографії зараз спостерігають наш ефір світанку. Сподіваємося, що щось таке і корисне, і смішне вони дивляться водночас. І наступна, остання вже фотографія, під якою було вказано «Мій тато, 2. Окей, хлопці, ви можете взяти її, але я до цього не маю жодного відношення. Мій татко сьогодні фотографує песика з вушками, з лапками, з різними костюмами, вихваляється твариною в соціальних мережах, всім друзям просто пройшовся по вухах розповідями про їхнього нового домашнього улюбленця. Ну і я думаю, що діти тепер також задоволені. Завдяки цій інформації ми знову переконалися, що, можливо, тварини також є гарним конектором серед сім'ї, так? Можливо, ось виникає суперечка щодо придбання тварини, чи хочуть діти принести, наприклад, якусь тваринку з вулиці, але батьки проти, а потім все різко змінюється, і навпаки, батьки більше приділяють уваги цим тваринам, аніж, наприклад, діти або хто був ініціатором. Можливо, домашні улюбленці будуть тим фактором, який якраз об'єднає вашу родину. Ви спільно підете вигулювати песика або доглядати папушку, чи шиншилу, чи будь-кого. Тому сьогодні доходимо і до таких висновків, шукаючи підходи і методи, як об'єднати родину. Будемо продовжувати нашу розмову зовсім скоро, після невеличкої паузи. Талановита акушерка, яка вміє робити чудеса завдяки трав'яній медицині, на її долю випадає те, що не кожен здатен витримати. Я стільки витерпіла через тебе. Я розповіла тобі найбільшу правду, а ти відплачуєш тим,
що навіть цікавиш поліцію? Дружба та наклепи, сімейні конфлікти і особисті поневіряння у серіалі «Таємниці Старого мосту». Історія обманів, зради і прикрого розчарування. Забудь. Ти більше ніколи його не побачиш. Випробовування, які випадають на долі закоханих. Я не поділяю твоїх почуттів. Ми не були б щасливі. Бідність і розкіш, заради якої ідуть на все. Хіба я такого ж класу, що й перекупка чи шинкар? Небезпека, що чатує на головну героїню. Чи вдасться їй, нарешті, бути із коханням всього життя? Усе це в нових серіях «Таємниць Старого мосту». Стильна та красива. Співачка Мята у Вінниці. Гаряча і тонка. Насолодіться яскравим виступом. Її пісні надихають, а голос зачаровує. Приходь! Сольний концерт. Співачка Мята. 27 вересня. Філармонія. На телеканалі «Віта», як завжди, багато цікавих анонсів і драйвових, і освітніх. Тому залишайтеся із нашим телеканалом, будете знати, що де коли відбувається в місті. Ну і завжди тримати руку на пульсі подій. Світанок триває сьогодні, 16 вересня. Дякуємо всім, хто нас дивиться. Плани будувати треба на увесь тиждень. На увесь тиждень, кожного дня розписувати собі. Якщо у вас щільний графік, дійсно все моментами до кожної секунди, тоді ви дійсно все будете встигати і якось продуктивніше ставати кожного а дня. А ще хочеться, аби нашим спільним планам сприяли небесні світила. Детальніше про них Марія Фадріно-Левченко. В день сріблястого місяця моє найкраще вітання. Один із самих сприятливих днів. Сьогодні день Діонісія. А це значить, що ми можемо закохатися з першого погляду. Сьогодні дуже добре освічуватись в коханні, знайти собі пару, одружуватись. Все життя буде побудоване на коханні. День Діонісія, значить, сьогодні показані будь-які застілля. І дуже добре випити чарчину вина, особливо корисне червоне та ще й сухе. Ну а щоб не сп'яніти, закушуємо грубими волокнами. Це і огірочки, будь-яка зелень і квасоля. У нас сьогодні дуже вразлива наша голова, тому що місяць рухається по знаку Овна. Овен якраз відповідає за нашу голову. І всі ті органи, які на ній знаходяться, потурбуємо сьогодні про нашу шкіру. Дуже добре робити контрастні ванночки для зменшення зморшок. Холодна водичка, гаряча і так декілька разів. Ну а потім змащуємо живильним кремом. У нас Овен – це знак вогнений, потребує наш організм білкової їжі. Дуже корисними будуть і м'ясце нежирне, молочні продукти, яєчка, ну і, звичайно, особливо корисною буде риба. Особливо жирна. Це і скумбрія, і оселедчик, ну і лососові, в яких так багато омега-3 полиненасичених жирних кислот, які так корисні для нашого організму. Сьогодні народжені живуть в парі щасливо, при умові, що вони знайдуть свою дуже хорошу половинку. А наш оберіг сьогодні, наш мінерал – це аметист. В перекладі – п'яний. Його особливо полюбляють священнослужителі. Недарма його називають архієрейський камінь або єпископський. Ну і полюбляють моряки. При зміні погоди він змінює свій колір. 1987 рік було прийнято Монреальську пропозицію про охорону озонового шару землі. Він невеликої товщини, не більше 3 міліметрів. Але це наші темні захисні окуляри для земної кулі. За народними прикметами день Василіси. Значить, дуже добре наводити порядок в домі, викинути різний непотрібний молох.
і усіх наших добрих справах нехай нам посприяє розташування небесних світил. Ми щиро дякуємо нашому астроному за такий дійсно позитивний прогноз на сьогоднішній день. Тепер дійсно знаємо, до чого готуватися, чого застерігатися і дійсно чим мотивувати себе кожного дня, я так вважаю. Ну, насправді, можуть шукати якісь відмовки, дуже багато часу мають на те, аби філософськи помислити, втомилися ми сьогодні, не втомилися, чим можемо і чим маємо займатися, можливо, щось відкласти на потім. Про все це мислять люди, напевно, ті, які поки що не мають потомства, які не мають дітей. Сьогодні говоримо про Всесвітній день працюючих батьків, і я гадаю, що понеділок люди, які мають одну і навіть більше дітей, точно не мають часу, аби ось так розважливо поводитися. В них все чітко регламентовано. Ну і, власне, батьківство – це та річ, яка точно тримає в тонусі. До неї треба бути готовим, бо це складно насправді. Тому ще раз вітаємо всіх батьків, яким вдається поєднувати і кар'єру, і родину. Трошечки пізніше ми переглянемо рубрику «Публічна камера». В ній опитали вінничан про партнерські пологи, річ дуже суперечливу, та про батьків у декреті. За чи проти наші вінничани почуємо просто зараз. Партнерські пологи за чи проти і чому? Ну, проти партнерських пологів, така думка моя. Можливо, ще молодь не підготовлена до цього. Рівно більше проводити бесіди з ними, спілкування, щоб діти більш усвідомлювали, що це таке, не починаючи з раннього віку, а більш зрілому віці. Це вибір кожної людини окремо. Вона має право і так, і так. У кого є свої, так сказати, думки, свої, слово російське, предрасудки. Тато в декреті. За чи проти і чому? Ну, у нас є ментальність, скажімо, українська. Чоловік – це захисник, чоловік – це добувач. Тому, звісно, є речі, які стосуються на етапі такого малюківства, там, 2-3 роки. Це все ж таки, вважаю, жінка повинна за це відповідати. Тато повинен займатися більш серйозними речами. Зазвичайно, я як мама трьох діток, це все пройшла з чоловіком. Це зближує, це заспокоює в важкі моменти під час пологів. Тато в декреті. За чи проти і чому? Ой, задоволенням за, але зазвичай при розмові з чоловіком в нас це не вийшло. Я ніколи не дозволив би себе участвувати в цьому. Жінки зараз говорять, що дуже допомагають, тобто моральне успокоєння. То есть, если это идет на пользу современной молодежи, то, пожалуйста, нет проблем. Звичайно, проти, тому що пологи – це діло тільки жінки, і чоловік там ні в якому разі не має присутствувати. Чому? Тому що йому не бажано це бачити, що відбувається в пологах. І є страх, що після того, як він побачить, що відбувається в пологах, він може не хотіти жінку. Ну що ж, почули дійсно різні думки щодо партнерських пологів. Вони дійсно такі different, як говорять на англійській мові. Але вирішувати тільки вам, друзі, що це для вас означає. Ви можете колективно тільки це вирішити між двома особами і вже далі діяти, вирішувати. Якщо партнерські пологи – річ така відокремлена, тут можна вирішувати, погоджуватись з тим, чи не погоджуватися, йти на них разом, чи поодинці, скажімо так. Але загалом виховання дитини – процес дуже важливий і в будь-якому разі вимагає участі обох батьків. Детальніше про роль батька в родині розкаже психолог Марія Лемещук. В
сучасному суспільстві існує певна тенденція, коли батько більше відповідає за матеріальне забезпечення сім'ї, а мама вона відповідає за те, щоб доглядати та виховувати дітей. І ця тенденція була б непогана, якщо б це розподілення не було таким чітким, і ніби мама займається тільки вихованням, а батько займається тільки матеріальним забезпеченням. То має бути певний баланс. Якщо його немає, то дитина не завжди отримує ту любов та те піклування, яке вона має отримати. Коли ми говоримо про виховання, дитині не так важливо ідеальне матеріальне забезпечення, як їй потрібна увага та любов зі сторони обох батьків. Батько дає можливість наслідування певного прикладу. І немає різниці, і не так важливо, чи це є дівчинка, чи це є хлопчик, чи це є донька, чи це є син. Батько потрібен і дівчинці, і хлопчику. В дитини формуються базові психологічні потреби, і це є такі батьківські потреби, як потреба в бездомовному прийнятті, це потреба в безпеці, потреба в любові та піклуванні. І це має забезпечувати як мама, так і батько. Коли ми говоримо про батька, то, звичайно, діти беруть приклад. І для дівчинки це є приклад і велика ймовірність того, що коли вона буде шукати спутника собі в житті, коли вона буде обирати чоловіка, підсвідомо вона буде шукати собі партнера, який може бути схожим на батька. Тому так важливо, щоб батько був цією моделлю, яка є показником. Так само, як і хлопчик, коли він буде створювати свою сім'ю, велика ймовірність є того, що він буде також використовувати модель та роль батька в своїй родині. Тобто так, як поводив себе батько, і великий вірність того, що син, коли подоросліше, так само буде поводити себе у своїй вже дорослій сформованій сім'ї. Тому, коли ми говоримо про батька, ми маємо розуміти те, що він має піклуватися, він має бути присутнім у сім'ї. І ця присутність буде давати велику ймовірність того, що психологічно дитина буде сформованою, і її психологічна оця база, цей фундамент, він буде здоровим. Коли ми говоримо про батька в декреті, звичайно, це може бути, але за деяких умов. Перша умова – це те, що це задовольняє батька, маму та дитину. Друга умова є те, що це не порушує зв'язок матері та дитини, тому що цей зв'язок, коли дитина дуже маленька, він є важливим. Ну і третя умова – це, звичайно, якщо це не пошкоджує саморозвитку батька і якщо це ніяк не впливає на його его та на його розвиток, це може бути. Дякуємо нашому експерту за дійсно свіжу та корисну інформацію, що до зв'язок батька з сином і до зв'язок батька взагалі з дитиною. Ну, а тепер безпосередньо про зв'язок, про технології та про світ гаджетів. Не минуло й тижня з моменту презентації свіжих продуктів від відомої яблучної компанії. Які користувачі інтернету встигли покепкувати з нових гаджетів? Найбільше уваги привернула потрійна камера 11-го айфону. Найпопулярнішим порівнянням у вигляді мемів стала плита. Камеру перетворили на конфорки, на яких ви можете щось підсмажити або зварити. О, дійсно, так кумедно воно виглядає. Тут хочеться дійсно сказати, до чого технології дійшли. Три камери, тепер має остання модель айфону. Ну, реально, чимось нагадує простір для ось цієї кухонної приготування. Але це ще не все. Окрім цього, нову камеру порівнюють з електробритвою, наприклад. Ось, як ми зараз можемо бачити на фотографії, це занадто такий зручний би був гаджет для чоловіків. Ультрафункціональний. Ну, кожен може бачити в цьому гаджеті щось своє. Підозрюю, що там багато версій. Я права? Звичайно, звичайно. Безліч версій видають чоловіки, але от саме з електробритвою було би зручно. Йдеш десь на побачення з дівчиною, хочеш трішечки змінити або зачіску, або бороду підрівняти. Ті, став все свій гаджет швидко. З телефону. Apple, записуйте ці ідеї, потім Костянтину надійшле якісь бонуси. Наступний варіант. Оскільки 11-й iPhone має аж три камери, користувачі припускають, скільки їх буде в 12-му гаджеті. Кажуть, камери можуть бути розташовані по всій задній панелі. Ну, я не знаю, напевно, це дійсно зручний би був би гаджет для якихось інстаграм-блогерів або мега-суперфотографів, які взагалі не можуть жити без
здалека, або людей з манією величі, знаєш. Де скрізь хочеться бачити. Де скрізь хочеться себе. Бачити. Ось він тільки достає свій телефон і вже одразу він стає зіркою, тому що його знімають безліч папараці. Ну і також ще один варіант, дуже цікавий, фантазій про технологічну новинку є багато. Дехто навіть порівняв вигляд камери із зовнішністю своєї дівчини. Компанія Apple надихає на креативні компліменти, мені так здається. Тепер можна експериментувати і, наприклад, зустрівшись з дівчиною, казати: «Ти мені так схожа на камеру 11-го айфону». Ну, дійсно, прикольно виглядає, чимось схоже справді на окуляри. Ну, завжди ось технологічні новинки зустрічаються з шквалом критики. Можливо, десь потрібно допрацювати, а можливо, продукт з світовим ім'ям просто не може по-інакшому Але, заходити на ринок. Як говорять в мережі, все рівно ті, хто їх висміють, все рівно їх куплять і будуть користуватися. Ну, така можливо, сильна... можливо і так. З технологіями розібралися, поки що ставимо технологічні новинки в світанку на паузу, перейдемо до рубрики «Шалена десятка». В ній вам розкажуть про добірку багатодітних татусів Голлівуду. Сьогодні у випуску – десятка багатодітних татусів Голлівуду. Ми з'ясуємо, хто з зірок відпочиває від популярності в затишному сімейному гніздечку. Та викриємо відомих красунчиків, які неодноразово відзначилися на ниві батьківства. Ця добірка вас точно здивує. Десята сходинка. Арнольд Шварценеггер. 5 дітей. Культурист, актор, бізнесмен. 38-й губернатор Каліфорнії. І просто термінатор. Був одружений на племінниці президента США Марії Шрайвер, яка народила йому 4 дітей. 2 дівчаток і 2 хлопчиків. А вже після розлучення з дружиною в Арні та його нової коханої народився ще один син. 9-те місце. Пірс Броснан. 5 дітей. Знаменитий герой Бондіани по праву вважається не тільки турботливим батьком 5 дітей, а й ніжним дідусем. Броснан був одружений двічі. З журналісткою Кіллі Шей він живе і сьогодні, виховуючи 2 спільних дітей. 8-ма позиція. Сильвестр Сталоне. 5 дітей. Зірка бойовиків. Він же Рембо, він же Рокі. Дуже відповідальний і мужній батько. Від першого шлюбу у нього вже було 2 дорослих сина. А його нова супутниця життя, на якій Сталоне одружився в 1997 році, подарувала йому ще 3 красунь-дочок, яких він любить супроводжувати при виходах в світ. 7-ма сходинка. Роберт Де Ніро. 6 дітей. Старший син Рафаель пішов по стопах батька. Але йому не сподобалося в Голлівуді, і він вирішив зайнятися торгівлею. Сьогодні він відомий фахівець продажу нерухомості. Дочка ж вийшла заміж і живе тихим життям. Всі інші діти Роберта Де Ніро зараз закінчують вчитися. Але не виключено, що коли-небудь ми почуємо про нових талановитих акторів на прізвище Де Ніро. 6-те місце. Жан Рено. 6 дітей. У француза 2 дорослих доньки і 4 синів. Наймолодшому з них, Діну, всього 6 років. 67-річний Жан при цьому хитро посміхається і каже, що, мабуть, він уже занадто старий, тому більше дітей заводити не буде. 5-та позиція. Бред Піт. 6 дітей. Він відомий не лише як актор, але і як екс-чоловік красуні Анджеліни Джолі. На даний момент в містера і місіс Сміт 6 дітей. Як своїх, так і всиновлених. Усіх їх розлучена зіркова парочка любить абсолютно однаково. І кожен з нащадків носить подвійне прізвище – Джолі Піт. 4-та сходинка. Стівен Спілберг. Батько 7 дітей.
У продюсера і режисера також ціла збірна своїх і усиновлених. Джесіка, Макс, Самюель, Тео, Саша, Сойер, Міхаела та Дестрі. Імена – це все, що про них відомо. Стівен тримає подробиці життя своїх чад в таємниці. Відомо лише те, що молодші поки не знають, чи хочеться їм йти по стопах батька. І весь час приділяють тому, аби отримати гідну освіту. Третє місце – Едді Мерфі та його 8 дітей. Він вважається знаменитим ловеласом і багатодітним батьком. Старші доньки Брія і Шейн виросли просто красунями. Вони вирішили продовжити справу своєї мами-моделі і активно знімаються в рекламі. А їх гордий татко Едді з задоволенням вихваляється їх новими фотографіями у своєму інстаграмі. Друга позиція – Мел Гібсон. 9 дітей. У нього семеро нащадків від першого шлюбу і двоє від романтичних відносин, які актор завів після розлучення. У вихованні кожного зі своїх дітей Мел бере найактивнішу участь. І як тільки він все встигає. Перше місце – легендарний Чаплін. 11 дітей. Його можна назвати батьком-рекордсменом Голлівуду. 8 останніх дітей подарувала йому актриса Уна О'Ніл, з якою він прожив щасливий залишок життя. Старші діти пішли по стопах батька. Його дочка Джеральдіна стала актрисою, а внучка на ім'я Уна навіть перевершила її. Уну Чаплін ми можемо спостерігати в ролі Таліси Старк в популярному серіалі «Гра престолів». Дякуємо рубриці «Шалена десятка». Завдяки ній ми трішечки більше дізналися про багатодітних татусів Голлівуду, трішечки освіжили свою інформацію. Ну, а на даний момент перейдемо до найактуальніших новин, які сталися у нашому місті. Прямо зараз новини. Вінниця грандіозно відзначила свій 656-й день народження. Програма святкування видалася насиченою. Тож давайте пригадаємо, як все було цієї суботи 14 вересня. По обіді запальним масовим танцем під онуку у виконанні вихованців дитячих танцювальних студій та у супроводі юних барабанщиць традиційно на Майдані Незалежності стартувало святкування дня народження Вінниці. Цьогоріч він 656-й. З головної сцени свята вінничан та гостей міста вітали діючий мер Вінниці Сергій Мургунов та двічі очільник міста, 16-й прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. З кожним роком цей день стає по-справжньому сімейним святом. Тому що кожного року день народження Вінниці в центрі міста збирається вся наша громада. Я хотів би побажати кожному з вас і миру, і злагоди, і благополуччя. Сказати про те, що в моєму серці, я про це говорив завжди, Вінниця займає особливе місце. Де би я не був, в цей день я завжди тут. Де би я не був, завжди Вінниця зі мною. Що би я не робив, я завжди думав про те, а що я можу ще зробити для Вінниці. Вінниця – місто ідей. Щороку тут втілюються у життя найзаповітніші мрії. Реалізуються найсміливіші проекти та оживають стартапи. Ви прикладаєте до цього? До вас фіксується проїзд. Тут зараз стоїть обмеження, тому перше проїзд оплачений. Якщо ми зараз говоримо про те, що муніципальна карта – це основа, і її основою є електронний проїзний, то в майбутньому, в найближчому майбутньому, фактично з наступного року, ми плануємо додавати до неї низку інших сервісів. Гастрономічний бум на фестивалі вуличної їжі у Центральному парку. Тут забути про фігуру спокушають на кожному кроці, а аромати такі, що просто втрачаєш голову. Греберця, шашлик, стейки – все на відкритому вогні. А печені овочі до такого м'ясця – відмінний гарнір. Лише тут за кілька днів вінничани з'їдають більше сотні кілограмів м'яса. Поряд із розумом
родинним фестивалем допомагають знайти сім'ю тим, хто на сьогоднішній день її не має. Тут розгорнувся 6-й Хвіст-фест. Я дуже була рада, що мама дозволила взяти ось це маленьке кошенятко. На стадіоні Центрального парку людно, гамірно і яблуку ніде впасти. Тут дитячо-юнацько-спортивні школи презентують усі види спорту, які культивуються у нашому місті. А їх немало-небагато, зо три десятки. Люди помилково вважають, що гірю тільки можна от вгору підіймати і все. А насправді гірю можна розвивати своє тіло в комплексі, бути сильнішим, витривалішим, здоровішим. Мені понравилось танці з бомбонами, група підтримки. У День міста розгорнули імпровізовану школу танцю «Просто неба». Зараз рівень набагато вищий, ніж був раніше. Це дуже круто. Самое сложное на самом деле не сделать по-другому, чем другие хореографы. Самое сложное с годами особенно сделать, не повторить самого себя. Спасибі нашим колегам за оперативну інформацію. Слідкуйте за телеканалом «Віта», аби все дізнаватися першими про рідне місто. Просто зараз від нас дізнаєтеся про погоду у Вінниці на сьогоднішній день, 16 вересня. А прогноз сьогодні буде таким. Сьогоднішній ранок та вечір у Вінниці не надто тішимуть нас сонцем. Вдень очікується мінлива хмарність. Опадів синоптики не прогнозують. Плюс 24 в день, плюс 8 вночі. В давнину взагалі 16 вересня було прийнято робити ретельне прибирання та утеплення. Ковдри, килими в домівках або дбати про затишок на осінній період. Зараз, умовно кажучи, такий міжсезон. Переходимо від теплої пори до більш прохолоднішої, тому подбайте і про свій затишок у будинку. Зовсім скоро будемо подорожувати завдяки рубриці «Віта Тур», але перед тим ще кілька курйозів з іншої країни. З Китаю до нас прилетіла наступна новина. Герой має, власне, цього повідомлення – це 42-річний Хуанг із провінції Фуцзянь. Цей чоловік просить небайдужих повернути йому 14 тисяч доларів, які він з опалу викинув на вулицю через поганий день і невдалий настрій, який в нього склався того дня. За словами чоловіка, він діяв нерозсудливо, коли викинув на дорогу кошти, які зняв з банківського рахунку. Свій вчинок китаєць пояснив поганим днем на роботі. Оце так довели, називається, як то кажуть, психанув. Стресовий бар'єр, видно, просто злетів, дійсно, що почався такий хаос на дорогі. Я взагалі не можу оцінити реакцію місцевих жителів, які реакцію бачили. Реакцію передбачити набагато простіше, тому що люди насправді почали збирати ці кошти, які він розкидав по всій дорозі. Після того, як він витягнув цю і викинув готівку, перехожі кинулися її збирати, водії з машин почали виходити, аби зібрати ці кошти собі до кишені. Інцидент спричинив затори на автошляху. Було ще й небезпечно. Безпечно. На місці події офіцери міського бюро поліції розкритикували Хуанга за, цитую, неналежну поведінку і закликали тих, хто взяв гроші, віднести їх до поліції. В опублікованій поліцейській заяві Хуанг пояснив, що сподівається на повернення коштів, оскільки він зі звичайної сім'ї та зовсім не заможний. Ось таке трапляється. Я взагалі би, напевно, вручив би йому якийсь би диплом, чи грамоту, чи медаль.
медаль. Дійсно, людина підійняла матеріальне забезпечення місцевих городян, підійняла настрій, дала інформаційну новину. Що, за що його осуджувати, в принципі? Я, чесно, я би навпаки би йому би пожав би міцно би руку і попросив би, якщо в нього буде ще поганий настрій, нехай ще порозкидує трішки цих грошенят. Той випадок, коли ваш поганий настрій є запорукою хорошого настрою в інших людей. Можливо, щоб всі так жили і дійсно боролися зі стресом, такий антидепресант, їдеш собі в автомобілі або йдеш по вулиці, та викину 14 тисяч доларів. Що ж тут такого? Раптовий порив спричинив великі неприємності для нього і для родини цього чоловіка. Він каже, будь ласка, будьте раціональні, совісні і поверніть мені ці гроші. Йдеться в повідомленні, в заяві, яку він залишив. А частину, цікаво, витраченої і розсіяної на вітер просто таки готівки чоловікові вже повернули. Тому бачимо, що китайські громадяни доволі такі совісні і співчутливі. Напевно, пожаліли чоловіка, в якого не склалося на роботі, з настроєм і принесли ці кошти до поліції. Дійсно, зрозуміли його причину, або, можливо, десь почули, що дійсно у людини стався стрес, і він так необдумливо викинув ці гроші. І дійсно, напевно, це гарна громадянська позиція. Так, гарна спільнота, співчутлива. Ну, сподіваємось, що і чоловіка зрозуміють, на роботі справи в нього підуть вгору, можливо, якась премія на чого очікує. Тому що коли щось втрачаємо, нам щось повертається. Тепер йому будуть зарплату на картку, мені здається, перераховувати, щоб він більше не створював такі ситуації колапсні. Адже якщо побачити, ну, ось, наприклад, їхати десь в заторі і побачити таку картину, рух зупиниться, все зупиниться, трамваї, тролейбуси, наприклад. Ось до чого вердуть нервові зриви, тому бережіть свою нервову систему і залишайтеся тільки в гарному настрої. Трошки релаксу, трошки відпочинку і приємних вражень нам точно залишить рубрика «Віта Тур», завдяки якій ми щодня відлітаємо до будь-якої точки планети. Просто ось так сьогодні подорожуємо до міста Рейк'явік, це столиця Ісландії. Рейк'явік – найпівнічніша столиця світу та найчастіше його місто. Саме тут сповна можна відчути могутність та красу гірської природи. Адже ісландська столиця розкинулася на узбережжі Атлантичного океану в оточенні вулканічних гір. Вони забезпечують ісландців безкоштовною термальною енергією і допомагають їм зберігати в своїй домівці ідеальну чистоту. Майже 90% будівель Ісландії обігріваються гарячою водою з гейзерів та під земний окріп місцеві мешканці використовують не лише у практичних цілях. У Рейк'явіку безліч термальних басейнів. Купатися у гарячих джерелах ісландці ходять так само часто, як ірландці в паб, а німці на пиво. 3 євро і ви спілкуєтеся з друзями не тільки без краваток, а й без решти одягу. Знайомство з природними багатствами Ісландії продовжуємо у відкритому морі. Там можна порибалити або ж поспостерігати за дельфінами і китами. Вартість тригодинної мандрівки – 500 євро. У самому серці Рейк'явіка розташоване найвідоміше озеро Ісландії – Тьорнін. Водойма стала одним з символів північної столиці і помешканням для 40 видів птахів. Втім, Рейк'явік може похвалитися не лише природними дивами. Тут цікава архітектура, велика кількість музеїв та безліч різноманітних фестивалів та святкових дійств, а також веселе нічне життя. Один з найвпізнаваніших туристичних об'єктів Рейк'явіка – лютеранська церква із дуже непростою назвою – Хательгрімскірк'я. Храм має оглядову вежу – 3 євро, і вам перехоплює дух від чудового виду на Рейк'явік і навколишні гори. Ще одна цікава будівля ісландської столиці – перлан, що у перекладі означає «перлина». Цей комплекс будували як сховище гарячої води. Однак зараз у 6 величезних цистернах розташовані музей, сах, кафе, магазин сувенірів, ресторан і оглядовий майданчик. Аби помилуватися містом із-за полярного кола, доведеться подолати кілька перешкод. Найперше – роздобути ісландську візу, що може виявитися не такою вже і легкою справою. Далі – недешевий авіапереліт – 800 євро у дві сторони.
вартість помешкання у Рейк'явіку доволі висока. Хочете зекономити – зупиняйтеся у хостелі. 50-70 євро за двомісний номер. 3-4 зірки вже потягнуть на 100-150 в європейській валюті. Ціни у найкращих закладах Рейк'явіка стартують від 200 євро. З віртуальної подорожі до Рейк'явіка ми повернулися, але на цьому з туристичним бізнесом крапку не ставимо, бо маємо для вас дуже позитивні і втішні новини. Да, я пропоную перенестися зі столиці Ісландії до нашої столиці, до міста Києва. Взагалі, останнім часом дійсно наша столиця приваблює іноземних зірок до зйомок кліпів або кінематографу. І також Вінниця нещодавно було відзнято історичний фільм. І так, тому у нас дуже багато гарних локацій, вони приваблюють і режисерів, і але не тільки в творчому плані, і не тільки в художньому плані приваблює іноземних зірок наша столиця, а й з цілком такої сторони з подиву на гарні види та схили Дніпра. Ось, наприклад, Періс Хілтон розповіла про те, що вже обрала собі житло у нашій столиці у місті Києві. Поп-діва купує резиденцію в найдорожчому будинку столиці. Вартість угоди становить 4,5 мільйона доларів. Відома на весь світ акторка останнім часом зацікавилася українською нерухомістю. Зокрема, зараз її агенти ведуть перемовини про придбання елітної будівлі на столичних Липках. Йдеться про житловий простір, у якому Періс обрала апартаменти загальною площею більше як 550 квадратних метрів. Відомо також, що житло двохповерхове, та світська львиця вже запланувала кілька відряджень до Києва найближчим часом, аби наступного року провести в Україні міжнародний конкурс краси. І ходять деякі чутки, що вона викупила цілу резиденцію у Закарпатті, щоб провести цей міжнародний конкурс краси. Ось так от, друзі, можливо, столицею моди вже стане не Мілан, а Київ або Закарпаття, Буковина, а можливо, і згодом Вінниця. Хочеться вірити. Це Періс Хілтон просто ще у Вінниці не бувала. Я впевнена, що після того, як вона приїде до нашого міста, точно захоче якусь діляночку ще й тут мати. Можливо, вашими сусідами невдовзі стане Періс Хілтон. Все може бути, звичайно. Можливо, вона загляне до нас на День міста 14-го, як вона мала заглянути до нас, в принципі, 14 вересня. Ну, зірок у нас точно вистачало, тому і кажемо про те, що Вінниця дуже приваблива з різних точок зору місто. Будемо пишатися своїм рідним місцем, ну і трошечки більше дізнаватися про інших зірок шоу-бізнесу. Не Періс Хілтон єдиною сьогодні світанку. Дізнаємося ще й про життя Мікі Рурка. Власне, актор, американський екс-боксер. Сьогодні святкує свій день народження. Трохи детальніше про його життєвий шлях дізнаємося у рубриці «Закулісся». Голівудський актор, сценарист і колишній боксер. Епатажний та неординарний Мікі Рурк відзначає свої 67. Справжнє ім'я – Філіп Андре Рурк молодший. Батько майбутньої знаменитості, який був затятим фанатом бейсболу, часто кликав сина Міккі в честь відомого гравця Мікі Ментлу. Дитинство Рурка щасливим назвати не можна. Коли хлопчикові було 6 років, батьки вирішили розлучитися. Мати, забравши з собою дітей, перебралася в район Майамі, де основну частину населення становили афроамериканці. Незабаром після переїзду мати вийшла заміж. Філіп, будучи в підлітковому віці, не приймав відчима з його правилами і дисципліною. Уже тоді проявилися певні риси характеру голівудської зірки – ігнорування будь-яких авторитетів і непокірність. Рурк проводив багато часу на вулицях міста, а коло спілкування часто становили сутенери і наркодилери. Життя в несприятливій соціальній обстановці привело юнака на боксерський ринг. Мікі вважали відмінним бійцем, але за свої досягнення чоловік заплатив декількома струсами мозку та порушенням координації. Через велику кількість травм Рурк переніс пластичні операції, що спотворили його обличчя.
фото актора до і після хірургічних втручань вражають фанатів і досі. В шкільні роки Мікі не любив вчитися, але з цікавістю захоплювався бейсболом. А ще відвідував акторський клас. Коли закінчив школу, хороша оцінка в атестаті стояла тільки з фізкультури. Доросле життя Мікі Рурку довелося починати з фізично важкої роботи. Не витримавши напруги, він кілька років провів в кримінальному середовищі, поширюючи наркотики. Поки одного разу в ході перестрілки ледь не позбувся життя. З того моменту чоловік вирішив покінчити з криміналом. І зайнявши кілька сотень доларів, переїхав у Нью-Йорк, де вступив до акторської студії. Тоді почалися нескінченні проби та кастинги. Першим фільмом Рурка став 1941 Стівена Спілберга. Після цієї кінострічки було ухвалено ще кілька ролей. Згодом вийшов один з кращих фільмів у творчій біографії актора «Бійцівська рибка». П'ять років я вирішив ніколи не врати. Да. Только я до сих пор не могу от этого отказаться. Я вижу. Мікі стали впізнавати. Через три роки вийшов легендарний 9.5 тижнів, після якого за Мікі міцно закріпилося звання світової зірки. Моменту Рурк став вибирати тільки ті картини і ролі, які хотів. Він зіграв у фільмах «Свій хлопець», «Дика орхідея», «Франческа», а також одну з кращих своїх ролей у кінострічці «Серце ангела». Фільм отримав 4 Оскара. Я знаю только, что Джонні вбиває направо і наліво всіх, хто його знав. І чим більше я узнаю, тим більше це касається мене. Так, до кінця 90-х артист уже не працював за гонорар менше мільйона доларів. Картина «Куля» – останній фільм, який відноситься до того періоду, коли Рурк перебував на піку кар'єри. Надалі кіноактор грає в маловідомих бойовиках. Тільки у 2008-му в картині «Рестлер» Рурк отримав шанс нагадати про себе. Актор отримав «Золотий глобус». Про нього знову заговорили. Після Мікі Рурк виконав ролі в популярних картинах «Залізна людина 2», «Нестримні» та «13». Сьогодні Рурк, як і раніше, сподівається зіграти ще кілька визначних ролей в кар'єрі. Бо все своє життя присвятив роботі. У 67 він не має дітей. За плечима – 2 розлучення. За дружину обирав акторок. Через запальний характер творчих людей шлюби щоразу тріщали по швам. Єдине, що тримало під час чорних життєвих смуг – любов глядача. Його шанувальники нерідко були шоковані зміною зовнішності. Та незважаючи на це, армії прихильників Мікі Рурка є й досі. Вражаюча і дуже неоднозначна життєва історія Мікі Рурка. Вам бажаємо бути такими ж наполегливими, досягати своїх цілей. Ну і вітаємо тих, в кого сьогодні, як і в актора, день народження. Вважаємо, аби 16 вересня, незважаючи на те, що це понеділок, був сприятливим для святкування, розваг і привітань іменинників, тих, хто сьогодні буде святкувати свій день народження. Ну і, звичайно, хочеться нагадати, що сьогодні лунають такі теми, як партнерські пологи та тато в декреті, які ми активно обговорюємо на нашій сторінці у Фейсбук, тому під'єднуємося, пишемо свої коментарі. Ну, а що думають з приводу цих двох тем наші вінничани, ми запитаємо у нашій рубриці «Публічна камера». Партнерські пологи за чи проти і чому? За. За, тому що партнер повинен не тільки один відчувати ці всі біль, переживання, а і друга половина теж це повинна відчути на собі, щоб знати, як тяжко жінка народжує. Я взагалі не хочу народжувати, тому це питання дуже для мене тяжке. Тато в декреті, як ви до цього ставите? Молодець, уважаю. А мама працює, якщо тато в декреті? Так, це спільна дитина, мають обоє дбати про дитину. Нормально. Сучасно. Нейтрально, нічого поганого цього не бачу, але це вибір кожного, тобто чоловіка. Нічого такого цього не бачу.
Це обставини мають бути. Наприклад, якщо жінка заробляє більше, наприклад, тому чому б ні? Дивно все одно. Я вважаю, що партнерські пологи мають бути тільки по бажанню двох – і жінки, і чоловіка. Жінка, перш за все, має бути ініціатором цього. Якщо жінка не проти, тоді, я думаю, згодиться і чоловік. Вважаю, що кожен чоловік, він має можливість зараз бути присутній на пологах, робити партнерські пологи, підтримати. Але, мабуть, все-таки це для більшості чоловіків це таке трошки таїнство, тому що багато жінок, можливо, це ще і житки якісь Совєтського Союзу чи ще щось, вважають, що якщо чоловік її в такому стані побачить, а у нас українки, як показує практика, люблять бути завжди на висоті. І якщо чоловік побачить жінку саме в такому стані, можливо, це хибне враження, звичайно, але жінка, скоріш за все, думає, що чоловік її перестане любити, можливо, і так далі. Але я так думаю, що потрошки-потрошки, і це буде така відома практика. І, мабуть, скоріш за все, жінки навпаки будуть ображатися, що чоловік її не підтримав таку важку для неї хвилину. Якщо, допустим, мужчина, її муж, хочет сильно этого, пусть будет. Но я лично, мое личное мнение, что я считаю, что эта женщина должна сама регулировать свое состояние здоровья, потому что бывает иногда и так плохо, что не хочется, чтобы муж присутствовал при этом. Я считаю, что это сугубо такое женское. Женское таинство. Счастье любит, что тишину. Счастье любит тишину, чтобы было красиво. Дякуємо героям публічної камери за їхню власну думку, якою вони роблять світанок ще об'єктивнішим. Нам важливо чути кожного, тому нагадуємо про функціонування нашої сторінки у Фейсбуці. Там щодня регулярно розміщуємо опитування відповідно до тематики ефіру. Сьогодні говоримо про батьківство в зв'язку з тим, що 16 вересня цього понеділка, прямо сьогодні, відзначається Всесвітній день працюючих батьків. А вас на наших сторінках запитали батько в декреті за чи проти та чому, і ще одне окреме опитування стосовно партнерських пологів. Пишіть свої думки, ми їх будемо зачитувати просто в ефірі. Пропоную від дорослих думок, дійсно, від дорослих рішень перейти до такого дійсно дитячого та фантастичного ролику, такого, до фантастичних відповідей і поглядів на деякі дорослі речі у нашій рубриці «Діти про». Ти знаєш, що таке паспорт? Да, паспорт – це паспортується. А для чого він? Щоб знати, яке оце. В кого вже є маленьке оце, а в кого велике. Бо вже велике лице, тому дають паспорт, так? І ще маленьке. Я знаю, це там записують, коли народився. А для чого дорослим паспорт? Для того, що коли ти їдеш за кордон, тебе мають перевіряти. А що вони перевіряють? Перевіряють, чи все добре, чи правильно ти харчуєшся. У мене є паспорт, але це ще я була така смішна в паспорті. Всі смішні в паспорті, не переживайте. Паспортом можна їхати за границю, куди захочеш, а без паспорта не йде. А чого не можна без паспорту? Без паспорта. Просто тебе нема прав. Яких прав немає? Без паспорта не можна їхати за границю. Паспорт – це малюнок, там, де все твоє. А ком? І твій портрет. А для чого дорослим паспорт? Для того, щоб по ньому писати і читати усе про тебе. Паспорт – це ОПС. Наче самого ж себе. А ти би хотів отримати паспорт? Я не знаю. Ти не хотів би, так? Так. А як думаєш, скільки років його дають? Багато. Коли ти вже будеш сидіти або ходити.
Йдеш на роботу, тоді дають паспорт, так? Да. Щоб вони могли купити квитки і поїхати в якусь іншу країну. Нащо він до вас? Що вони з ним роблять? Читати, дивитися. На свою фотографію? Да. А ти б хотіла паспорт? Да. А чого? Бо в мене нема. Значить, треба, щоб був. Де б ще, як не в ефірі «Світанку», наші глядачі могли б дізнатися, що в паспорті зазвичай вказано, як ви харчуєтеся, що там є ваш портрет. Там потрібно писати, малювати і читати паспорт. І паспорт видається тоді, коли ви йдете на свою першу роботу. І паспорт – це така сторінка, де велике лице. Обов'язково повинно бути велике лице. Якщо у вас немає великого лиця, ви паспорт просто не отримаєте. Так, думають наші діти про, їм дякуємо за своєрідне бачення дорослих явищ. Ну, що стосується фотографії в паспорті, то це окрема тема, про неї можна довго розмовляти, так, звичайно, жартувати або скаржитись. Да, особливо, коли дівчата фотографуються, потім викладують у соціальні мережі або навпаки діляться з друзями. Ось подивись, яка я вийшла, ну подивись, ну це куди? А в принципі, то фотографія, то нормальна, в принципі, виходить. І як реагувати на такі повідомлення? Можливо, це потрібно наступну рубрику таку зняти з дітей. Ну, якось ми обговоримо тематику фотографії у паспорті і, власне, сприйняття себе на різних фото, в документах, в соціальних мережах, чому ні, можемо їх порівнювати. Сьогоднішня тематика абсолютно відмінна від наших фантазій. Говоримо сьогодні про день працюючих батьків, зокрема, і про тат в декреті, і про партнерські пологи. І хочу нагадати для тих, хто пропустив певні рубрики «Світанку», хто пропустив інтерв'ю з нашим гостем. Сьогодні говорили і мали розмову з Владиславом Теленем. Це чоловік, вінничанин, який мав досвід перебування у декретній відпустці. Якщо ви пропустили це інтерв'ю, зараз маєте нагоду переглянути найцікавіші моменти. Татусь, який має досвід перебування у декретній відпустці. Добрий ранок. Справжній герой. Герой нашого ефіру сьогоднішнього. Ну, Владислав, перше питання. В кого виникла ідея вашої декретної відпустки? З чиєї ініціативи? Ну, можу сказати, що це не було заздалегідь заплановано. На той час так склалися обставини. Сімейна рада прийняла рішення, що я буду в декреті. Можу сказати, що на той час я в міській раді був перший татусь, який пішов в декретну відпустку. І це викликало такі там деякі подив, да, серед моїх колег, тому що а що говорили? Що вас запитували? Посміхалися. Як ви повідомили на роботі? Це було дуже спокійно, всі посміхалися, бажали успіхів, але такі, ну, деякі питання в очах було. Навіщо? Що входило у ваші обов'язки по догляду за дитиною? Можливо, якісь певні лайфхаки за цей час віднайшли? Можливо, якісь поради будуть для татусів, які хочуть піти у декрет, а можливо, і для матусь? Та нічого особливого. Розпорядок, да, дитячого дня, так? Да? Проснулося, прокинулося, так, покормили, погуляли, покормили, погуляли, поспали, погралися. Все по графіку. Так, все по графіку, да, все по графіку. Головне, скажімо, не турбуватися, і тоді дитина буде спокійна. Тому що і да, не буде ніяких проблем, да, тому що якщо ви в чомусь не впевнені, це дитина буде відчувати і теж буде не впевнена в вас. Цікаво з чоловічої сторони, чи декрет і робота, чи дійсно це можливо і реально поєднати? Знаєте, кажуть, що коли там людина там на 2-3 роки випадає з роботи, да, і потім важко повернутися, тому що мір змінюється. Так, мір змінюється, але повернутися було не важко, тому що знову ж таки, це ну не тягар. Да? Виховання своєї дитини це не тягар. Це, я думаю, що дар Бога. Що, да, що надає таку можливість, да, поспілкуватися з дитиною більш часу,
на це відводиться, коли там приходиш з роботи, вона маленька, да, вона вже хоче спати. Це. А тут був досвід, і який допомагає, ну, вже в подальшому житті допомагає, тому що я знаю, якийсь там характер закладався тоді. Я можу зрозуміти, що відбувається, як відбувається. Тому я думаю, що це в подальшому житті і подальше, скажімо, в спільному там вихованні дитини це дуже допомагає. Хочу сказати, що це божий дар, можливість спілкуватися з дитиною там дуже плотно. І тому, якщо є така можливість, всім раджу спробувати. Ну що ж, друзі, ви мали змогу переглянути найцікавішу добірку фрагментів з нашим сьогоднішнім гостем Владиславом Телем. І також, якщо ви не встигли переглянути або якісь моменти хочете розібрати детальніше, підписуйтесь на нашу сторінку у YouTube «Світанок TV», ставте свої лайки та натискайте на дзвіночки обов'язково. Ну, а ми нагадаємо, що світанок у новому сезоні став ще довшим. Відтепер наші ефіри тривають 2 години 30 хвилин. Сьогодні маємо ще кілька хвилиночок на спілкування. Нагадаю, що цього понеділка говорили про тематику батьківства. Зараз будемо переглядати цікаву рубрику, яку, я підозрюю, нам поставили вочевидь, підводячи до того, що батьки мають зберігати спокій і треба їм залучитися так підтримкою своєї сталевої нервової системи. Просто зараз рубрика не випадково про винахід нержавіючої сталі. Святковий обід. Захопливі стрибки фігуриста на льоду. Політ в далеку країну на величезному літаку. Такі різні завдання. Та головний герой – один. Нержавіюча сталь. Міцна, здатна служити більше сотні років. Вона допомагає виделці залишатися дзеркально чистою, літаку витримувати величезний тиск і перепади температур за бортом. А спортсменам рівно ковзати по льоду, отримуючи медалі. Блискуча робота. Буквально. Що ж за блискучий розум створив цей винахід? Можливо, його автор – залізна людина, яка боялася іржі, або лицар, який хотів засліпити обладунками дракона? І навіть не починати бій? Усе набагато простіше. 1911 рік. Невелике містечко Шеффілд в Англії. Металург-самоук Гаррі Бріарлі почав експериментувати з метою отримати метал, що не боїться іржі. Забувши про хімічні формули, він почав змішувати метали навмання, як кухар, який винаходить нову страву. 2 роки експериментатор терпляче намагався знову і знову, викидаючи невдалі зразки в куток лабораторії. Поки нарешті випадково не помітив у купі іржавих залізяк давно забутий злиток. Він блищав як новий завдяки вкрапленням хрому. Еврика! Невдовзі радість винахідника змінилася розчаруванням. Люди назвали диво-сталь непотрібною, але тут знову допоміг випадок. Гаррі зустрів старого шкільного друга Ернеста Стюарта. Він працював у фірмі, яка виготовляла столове приладдя. Компанія купила у Бріарлі формулу нержавіючої сталі та почала випускати блискучі ложки і виделки. Не випадково. Через рік, у 1914-му, почалася Перша світова війна. Нержавіюча сталь отримала нове застосування. З неї почали робити рушниці та гармати. Сьогодні із суперметалу роблять тисячі предметів. Від голки до найскладніших деталей космічних ракет. Патент на винахід приніс Бріарлі гроші та славу. Бажаючи більшого, він очолив лабораторію для подальших експериментів з металами. Та за іронією долі, у 1915 році Гаррі Бріарлі звільнили власні помічники через розбіжності в поглядах на науку. Гадаєте, його це розлютило? Ані трохи. У винахідника суперсталі виявилися сталеві нерви. Гаррі прожив щасливе життя, пишаючись, що його винахід приносить людям стільки користі. Thank you.
завершилася, добігла до кінця остання рубрика сьогоднішнього ефіру. Маємо з вами потрохи прощатися. Дякуємо, що нас дивилися. Ще раз нагадуємо, що сніданок став довшим. Відтепер 2 години 30 хвилин 7 ранку, прямо проверджаючи вас буквально до самої роботи. Вас тонізуємо, заряджаємо і надихаємо на класний настрій. Сподіваємося, що сьогоднішній ефір дійсно стане вам у нагоді. Ми обговорили низку дійсно важливих тем, які, можливо, вам знадобляться, і дійсно деякі поради, які ви можете використати легко у житті. Дякуємо. Говорили сьогодні про батьківство. Спасибі всім експертам, які демонстрували свою вагому думку. Дякуємо героям публічної камери. Спасибі і дітям, про і нашим спортивним тренерам, які заряджали. Дякуємо усій команді ранкового шоу «Світанок», друзі. І нагадуємо, що завтра зустрічаємося о 7:00 в цій чудовій студії з чудовими ведучими. Сьогодні з вами була Каріна Чайковська, Костянтин Церковнюк. Зустрінемося вже завтра у вівторок о 7:00 ранку і будемо говорити про екологію. Сьогодні ж бажаємо вдалого понеділка, ну і класного настрою. Бувайте! Па-па!